Частина 3. Розділ 1. 1960 рік. Був приємний ранок, якщо не зважати на смог, що рідким сірим супом наповнював чашу низини, в якій лежав Лос-Анджелес. Босоніж у нічній сорочці Гретхен, прослизнувши між шторами, вийшла на терасу і глянула вниз на закіптюжене у сонячних бризках місто, на далекий, схожий на сяючий килим, океан. Вона глибоко вдихнула в себе вранішнє вересневе повітря, напоєне пахощами вологої трави і квітів, що починали вже розпускатися. Сюди, нагору, не долинав міський гомін, і насторожену ранню тишу порушувало тільки квоктання куріпок, що бродило по галявині неподалік. Тут незрівнянно краще, ніж у Нью-Йорку. Здається, вже всоте, подумала вона. А вже ж краще. Їй хотілося випити чашечку кави, але ще надто рано, і Доріс, її покоївка, не прокинулась. Якщо ж заходитись на кухні готувати каву самі, то, напевне, шум води з-під крана, стукіт олив'яного кавника піднімуть її з ліжка, і вона почне, як звичайно, метушитись і вибачатись, не приховуючи ображеного вигляду через те, що її позбавили належного їй по праву нічного відпочинку. Рано ще будити Біллі, до того ж у нього попереду такий важкий день. І тим паче не варто й зараз піднімати коліна. Коли вона залишила його самого в їхньому широкому ліжку, він спав горілиць, брови насуплені, руки складені на грудях, і чомусь невдоволено морщився, немов бачив у вісні спектакль, який, попри все бажання, він не міг похвалити. Думаючи про коліна, вона усміхнулася. Він спав у своїй улюбленій позі поважної персони, як вона одного разу жартома зауважила. В нього, на її думку, були інші пози – смішні, по-дитячому зворушливі, іноді непристойні і просто жахливі. Вона всі їх жваво йому показала. Гретхен прокинулась од лоскітливого сонячного промінчика, що прокрався в спальню через щілину у шторах. Їй, як завжди, захотілося доторкнутися до нього, розщепити міцно сплетені пальці, але передумала. Колін ніколи не кохався з нею ранком. «Ранок призначений тільки для вбивць», – сказав він якось. Він усе ще не втратив звички жити за нью-йоркським часом. Призвичаївшись до нічного театрального життя, він ніколи не схвалював ранніх репетицій у студіях і, як він зізнавався сам, був справжнісіньким розлюченим дикуном аж до пополудня. Гретхен обійшла навколо будинку, блаженно ступаючи по зарушеній траві босими ногами. Її прозора бавовняна нічна сорочка маяла у такт її ході. Чого їй соромитись? Сусідів поблизу немає, а машини такої ранньої години з'являються тут рідко. У будь-якому разі, в Каліфорнії ніхто не звертав ніякої уваги на те, у що ти вдягнена. Вона часто лежала на сонці голяка в саду, і тепер її тіло відливало приємною бронзовою засмагою. Там, на сході країни, вона завжди намагалась уникати осоння, але в Каліфорнії, якщо ти з'явишся на люди незасмаглим, про тебе одразу ж подумають. Або хворий, або не вистачило грошей на відпустку. У хвіртку була засторомлена згорнута, акуратно перев'язана гумкою газета. Вона повернула назад до будинку, на ходу розгортаючи газету і пробігаючи очима заголовки. На першій сторінці красувалися портрети Ніксона і Кеннеді, і обоє вони, звісно ж, обіцяли усім золоті гори. Їй стало шкода померлого Адлая Стівенсона. Тепер вона вже сумнівалася, чи має моральне право така, по суті, ще молода людина, як Кеннеді, виставляти свою кандидатуру на посаду президента. Він просто чарівний, красунчик, так називав його Колін. Самому йому доводилось щодня відчувати на собі чарівність акторів і актрис, і такий вплив майже завжди позначався на ньому негативно. Вона згадала, що треба сходити у виборчком, щоб одержати там відкріпні талони. Вони з Коліном у листопаді будуть у Нью-Йорку, саме в розпалі виборчої кампанії, і тоді кожен голос, відданий проти Ніксона, буде на вагу золота. Власне, відколи вона перестала писати статті для журналів, політика її мало цікавила. Епоха Маккарті принесла їй тільки розчарування через зниження цінності індивідуального права на істину, до того ж неабияк схвилювала широку громадськість через обмеження свободи слова. Колін узагалі не мав певних політичних переконань і, залежно від того, з ким у дану хвилину сперечався, оголошував себе то безнадійним соціалістом, то нігілістом, то прибічником системи єдиного оподаткування, то навіть монархістом. Але щоразу все кінчалось тим, що він голосував за демократів. Ані він, ані Гретхен не брали участі у бурхливій політичній діяльності Голлівуду. Не вшановували кандидатів, не підписували петиції чи звернень у газетах, не ходили на коктейлі, що їх влаштовували для збору коштів у фонд політичних кампаній. І взагалі вони майже ніде не бували. Колін пив мало, а всі ці галасливі вечірки і пустопорожні балачки на голлівудських збіговиськах шарпали йому нерви. Він не любив фліртувати, і присутність цілої армії гарненьких жінок у будинках багатих і знаменитих людей не справляла на нього абсолютно ніякого враження. Після багатьох років сумбурного богемного життя Звіллі Гретхен раділа цим заповненим домашніми клопотами дня і ніжним спокійним вечорам з Коліном, її другим чоловіком. Небажання Коліна, як він одного разу висловився, бувати на людях, не позначилось, однак, на його кар'єрі. «Тільки нездари мусять танцювати під дудку Голлівуду», – запевняв він. Його талант проявився вже в першій його картині. Другим фільмом він підтвердив своє обдарування, а тепер, коли знімав третю за 5 років картину, вважався одним з найблискучіших режисерів свого покоління. Єдина невдача спіткала його у Нью-Йорку, коли він повернувся після зйомок своєї першої картини, щоб поставити п'єсу в театрі. Спектакль був показаний на сцені всього 8 разів і знятий з репертуару. Після такого краху Колін зник тижнів на 3. Коли ж появився знову, то здавався похмурим, замкнутим і мовчазним. Лише через кілька місяців він знову знайшов у собі сили для нової роботи. Він був не з тих, хто легко мирився з поразкою, і він змушував Гретхен страждати разом з ним, хоча вона й намагалась переконати його, що п'єса сира, ще не готова для постановки. Проте Колін і далі цікавився її думкою про всі свої роботи, вимагаючи однієї абсолютної щирості. Саме зараз її турбував один епізод в його новому фільмі, робочий матеріал якого вони обоє переглянули на студії учора ввечері. В залі нікого не було, тільки Гретхен, Колін і режисер з монтажу Сем Корі. Вона відчувала, що в цьому епізоді щось не так, але що саме не могла збагнути. Після перегляду вона нічого не сказала Коліну, хоча й знала, що за сніданком він обов'язково буде розпитувати, і тепер методично, кадр за кадром, намагалася відтворити епізод у пам'яті. Гретхен глянула на нічний столик, де стояв годинник. Ні, ще рано будити його. Накинувши халат, вона прийшла у вітальню. На столі в кутку купа книжок, рукописів і рецензій на романи, вирізані з недільного випуску «Times Book Review», «Publishers Weekly» із лондонських газет. Будинок у них невеликий, і кращого місця для всезростаючої гори друкованих матеріалів не знайшлося. Вони обоє регулярно уважно їх вивчали, намагаючись знайти в них нові ідеї для майбутніх фільмів. Гретхен, узявши зі столу окуляри, сіла, щоб дочитати до кінця свіжу газету. Вона досить добре бачила в окулярах Коліна, і тому не пішла у спальню по свої. Щоправда, трохи розпливчасто, але нічого. На театральній сторінці вона пробігла очима рецензію з Нью-Йорка на щойно поставлену нову п'єсу. Автор підносив мало не до небес якусь молоденьку актрису, про яку вона нічого раніше не чула. Коли вони повернуться в місто, треба буде купити квитки на спектакль для них з Коліном. У списку кінофільмів у Беверлі-Хіллз вона побачила, що з наступного тижня знову почнуть показувати фільм Коліна. Вона акуратно вирізала замітку. Покаже її Коліну. Тоді за сніданком він буде спокійнішим. Вона добралася до спортивної сторінки. Цікаво, які коні беруть участь у скачках сьогодні вдень у Голлівудському парку? Коліну подобалися скачки. Більше того, він був азартним гравцем, і вони часто ходили на іпподром. Минулого разу він виграв пристойну суму і купив їй подарунок – брошку у вигляді гілочки. Вивчивши список коней, вона зрозуміла, що сьогодні ніякої прикраси їй не перепаде, і хотіла була вже відкласти газету, аж раптом побачила фотографії двох боксерів на тренуванні. «Боже, знову він», – подумала Гретхен. Під фотографією було написано: «Генрі Коелс і його спаринг-партнер Томмі Джордах розминаються у Лас-Вегасі. Матч у середній ваговій категорії відбудеться наступного тижня». Після того пам'ятного вечора у Нью-Йорку, коли вони з Рудольфом зайшли до Томаса в роздягальню, Гретхен нічого не чула про брата і не бачила його. Хоча вона майже нічого не знала про бокс, але й того, що знала, було цілком досить, щоб зрозуміти. Томас працює зараз спаринг-партнером для когось. Отже, після переможного бою в Куїнсі щастя його зрадило. Вона акуратно склала газету так, щоб фотографія не потрапила на очі Коліну. Вона, звичайно, розповідала йому про Томаса, бо ніколи нічого од нього не приховувала. Але зараз їй не хотілося зайвий раз збуджувати його цікавість. Раптом він захоче зустрітися з Томасом. З кухні донісся шум, і вона пішла будити сина. Біллі, скрестивши ноги, сидів у піжамі на ліжку, тихенько перебираючи струни гітари. Дуже світле волосся, замріяні очі і вкриті пушком рум'яні щоки. Ніс надто великий на щелітячому обличчі, тонка хлоп'яча шия, довгі, немов у лошати, ноги. Зосереджений, неусміхнений, рідний. Поруч з ним на стільці лежала вже складена валіза. Незважаючи на невпорядкованість своїх батьків, а можливо саме тому, що він ще збачив у кімнаті безлад, Біллі виріс великим акуратистом. Гретхен поцілувала його в тім'я. Ніякої реакції, ні ворожості, ні любові. Він узяв останній акорд. «Ну, ти готовий?» – спитала вона. «Еге ж». Він, випроставши довгі ноги, скочив з ліжка. Піжама розхристана на грудях, худорлявий, з довгим тулубом, усі ребра можна перерахувати, з каліфорнійською літньою засмагою. Цілі дні проведені на пляжі, купання в пінистих хвилях, весела компанія хлопців і дівчат на розпеченому піску, солоні від морської води тіла, бренькання гітар. Наскільки їй відомо, він усе ще дівоч, але на цю тему вона ніколи з ним не говорила. «А ти готова?» «Все спаковано», – відповіла вона. «Залишилося тільки їх закрити». У Біллі був майже патологічний страх куди-небудь спізнитись. У школу, на потяг, на літак, на вечірку. Гретхен знала про це і завжди намагалась все підготувати для нього заздалегідь. «Що тобі приготувати на сніданок?» Вона хотіла влаштувати йому святкове часткування. «Апельсиновий сік. І все. Краще нічого не їсти. Мене нудить у літаку». «Не забудь захопити свій драмамін». «А вже ж, обов'язково». Знявши піжамну куртку, він пішов у ванну чистити зуби. Після того, як вони переїхали до Коліна, Біллі чомусь навідріз відмовлявся з'являтися перед нею оголеним. Щодо цього в неї виникло дві теорії. Вона знала, що Біллі обожнює Коліна, проте знала інше. Біллі почав менше любити її за те, що вона якийсь час жила з Коліном, не зареєструвавши свого шлюбу. Суворі, хворобливі умовності дитинства. Гретхен пішла будити Коліна. Той щось мимрив крізь сон і неспокійно перевертався в ліжку. «Ох, ця кров!» – раптом чітко вимовив він. «Що це з ним? Що він має на увазі? Війну? Чи свою картину? Нічого одразу не зрозумієш, коли спілкуєшся з кінорежисером». Вона ніжно поцілувала його за вухом. Він прокинувся, розплющив очі, якусь хвилину лежав тихо, нерухомо, втупившись невидющим поглядом у стелю. «Боже, ще зовсім ніч!» – вигукнув він. Гретхен знову поцілувала його. «Ну, гаразд, гаразд, уже ранок», – пробурмотів він і скуйовдив їй волосся. Як шкода, що вона вже побувала в кімнаті Біллі. Якось рано вранці, може, коли буде одне з державних чи релігійних свят, Колін нарешті захоче таки з нею покохатися. Чим же сьогоднішній ранок гірший? Нічим. Просто їм ритми бажання не підвладні. І він спробував підвестись, але знову зі стогоном упав на спину і простягнув руки до дружини. «Допоможи бідному старому звестися на ноги», – сказав він. «Зроби таку ласку». Гретхен взяла його за руку і потягнула на себе. Колін сів на краєчок ліжка, потираючи очі рукою і мружачись від неприємного різкого денного світла. Потім раптом насторожено глянув на неї. «Послухай, вчора на перегляді тобі щось не сподобалося в передостанній частині. Що саме?» – з тривогою в голосі спитав він. «Ну от, почалося. Навіть не дочекався сніданку», – подумала вона. «Я нічого такого не говорила». «А тобі не треба нічого говорити», – зауважив Колін. «Досить того, як ти починаєш дихати». «Не заводься. Ти і так увесь клубок нервів», – спробувала вона ухилитися від розмови. «Тим паче зараз, коли ти ще не випив кави». «Давай, розказуй». «Гаразд. Мені справді дещо не сподобалося, тільки я ніяк не могла збагнути, що саме». «Ну, а тепер?» «Тепер, здається, збагнула». «То в чому ж справа?» «Це в тому епізоді, коли він отримає звістку і гадає, що з його вини...» «Так, ти маєш рацію», – нетерпляче сказав Колін. «Це одна з головних сцен у картині». «Розумієш, він у тебе ходить по будинку і поглядає то в одне дзеркало, то в друге, у ванні, у велике дзеркало в шафі, у темне у вітальні, у збільшувальне люстерко для гоління, нарешті в калюжу на ганку». «Все дуже просто», – роздратовано перебив її Колін. Він вивчає себе. Кажучи банально, заглядає собі в душу, при різному освітленні, з різних точок, щоб зрозуміти. «Ну і що тут не так, не розумію. Що тобі не подобається?» «До речі», – спокійно сказала вона. Тепер Гретхен розуміла, що ця проблема докучала їй, докучала підсвідомо весь час, як вони вийшли зі студії. В ліжку перед сном, на терасі, коли вона дивилась униз на затягнуте смогом вранішнє місто, читала газету у вітальні. По-перше, темп. До цього моменту всі події в картині розгортаються стрімко, динамічно. Така в тебе творча манера. І раптом ти різко уповільнюєш темп, ніби хочеш сказати глядачеві. Ось вона, кульмінація. Це занадто очевидно. «Так, це моя манера», – сказав він, покусуючи губи. «Я завжди занадто очевидний». «Коли ти будеш сердитись, я нічого тобі більше не скажу». «Я вже сердитий, так що краще кажи. Ти сказала, тобі не подобаються дві речі. Яка ж друга?» «По-моєму, у тебе перебір великих планів. Ти дуже довго показуєш його великим планом, для того, як тобі здається, щоб глядач співчував героєві. Бачив, як він мучиться, сумнівається, бентежиться. Слава Богу, хоч це принаймні до тебе дійшло. Мені далі казати, чи підемо снідати?» «Наступного разу ні за що не одружуся з такою розумною жінкою. Хай йому біс, продовжуй». «Так от, ти переконаний, що цей епізод показує, як твій герой мучиться і сумнівається. Актор теж, певно, вважає, що передає сумніви і страждання. Але ж глядач бачить зовсім інше. Твій красунчик просто милується собою в дзеркалах і стурбований лише тим, чи вдало відсвічують його очі». «Чорт», – вилаявся він, – «ти стерво, ми 4 дні знімали цей епізод». «На твоєму місці я б його вирізала», – сказала вона. «У такому разі наступну картину будеш знімати ти», – похмуро сказав він, – «а я залишусь вдома і готуватиму на кухні обід». Сам же просив. «О ні, я до цього ніколи не звикну». Колін зіскочив з ліжка. «Я прийду снідати за 5 хвилин». Він важко подибав у ванну кімнату. Колін спав без піжамної куртки, і простирадла лишили на його чистій мускулистій шкірі рожеві складки, маленькі рубчики, немов уночі хтось відшмагав його. Біля дверей він обернувся. «Всі жінки, яких я знав до тебе, вважали, що все, що я роблю, просто чудово, а я, дурень, узяв і одружився з тобою». «Вони так не вважали», – ласкаво сказала вона, – «просто говорили». І, підійшовши до нього, поцілувала його в щоку. «Як я нудьгуватиму за тобою», – прошепотів він. «Жахливо». Потім різко відштовхнув її від себе. А тепер іди, і щоб кава справді була чорною. Щось наспівуючи собі під ніс, він почав голитися. Щоб Колін співав зранку, нечувано. Але вона розуміла. Цей епізод не давав і йому спокою. А тепер, після розмови з нею, він відчує полегшення і сьогодні ж, сидячи у монтажній, з величезним задоволенням виріже з фільму цей епізод. Собаці під хвіст 4 дні напруженої роботи, що обійшла з кіностудії у $40 тисяч. До аеропорту вони приїхали рано. І коли їхні валізи зникли за багажною стійкою, з обличчя Біллі зникло занепокоєння. На Біллі був сірий твідовий костюм, рожева сорочка і блакитна краватка. Волосся акуратно зачесане, шкіра на підборідді чиста, ніяких юнацьких прищиків. Гретхен подумалось, що її син дуже привабливий хлопець і виглядає зараз набагато старшим за свої 14 років. На зріст він був такий, як вона, і отже вищий за Коліна. Коли вони мчали до аеропорту, Гретхен довелося тримати себе в руках, бо манера Коліна водити машину нервувала її. Мабуть, це єдине, що він робить погано, думала вона. Та він їхав повільно, наче сонний, поринувши у свої думки, то раптом, немов прокинувшись, починав тиснути на газ, обганяв і лаяв на всі заставки інших водіїв, прошмигуючи в них перед носом або не даючи їм вирватись уперед. Але щоразу, коли вона, втрачаючи самовладання, не витримувала і попереджала про небезпеку, він огризався. Не будь типово американською дружиною на всі 100%. Сам був упевнений, що водить машину чудово. Він весь час повторював, що ніколи в житті не потрапляв у дорожньо-транспортну пригоду. Щоправда, кілька разів його зупиняли за перевищення швидкості, але доброзичливі страхові агенти, студії, люб'язні люди, справжні джентльмени, дивились на це крізь пальці. До стійки підійшли інші пасажири з багажем. «У нас ще бозна скільки часу», – сказав Колін. «Ходімо, вип'ємо кави». Гретхен чудово знала, що Біллі волів би стояти біля виходу на посадку, щоб опинитися з-поміж перших на борту літака. «Послухай, Коліне», – сказала вона, – «навіщо тобі тут так довго чекати? Нема нічого гіршого, як проводжати і чекати». «Ні, треба випити кави», – відповів він. «Мені здається, я ще не зовсім прокинувся». Вони пішли через увесь хол до ресторану. Гретхен, йдучи між чоловіком і сином, відчувала, які вони гарні, і люди навколо кидали на них цікаві погляди. «Марнославство», – думала вона про себе, – «усе-таки чудовий гріх». В ресторані вона і Колін замовили по чашці кави, а Біллі – пляшку Кока-Коли, якою він запив пігулку Драмаміну. «Мене до 18 років нудило в автобусі», – спостерігаючи за хлопчиком, сказав Колін. «Та коли я вперше переспав з дівчиною, де все й поділось?» Біллі кинув на нього швидкий уважний погляд. Колін завжди розмовляв з ним, як із дорослим, і Гретхен іноді сумнівалась, чи правильно він робить. Вона не знала, любить Біллі свого відчима, чи просто терпить. А може, ненавидить? Біллі ніколи не ділився з нею своїми враженнями. Колін не докладав особливих зусиль, щоб завоювати симпатію хлопчика. Іноді бував з ним різким, іноді виявляв жвавий інтерес до його навчання в школі і навіть допомагав готувати уроки. Іноді грався з ним і був веселим та лагідним, а іноді відстороненим і далеким. Колін ніколи не виявляв свого поблажливого ставлення до будь-якої аудиторії. Але одна річ – робота, і зовсім інша – спілкування з єдиною дитиною матері, яка кинула його батька, цього занадто хтивого, темпераментного і важкого в побуті коханця. Вони з Коліном, звичайно, теж сварилися, але в них ніколи не виникало розбіжностей щодо Біллі. До того ж, Колін платив за навчання пасенка, оскільки Віллі Еббот переживав скрутні часи і сидів без грошей. Колін заборонив Гретхен говорити Біллі, хто платить за його навчання, але вона була впевнена, що той і сам здогадався. «У твоєму віці, – провадив Колін, – мене теж відрядили навчатись до іншого міста. Весь перший тиждень я ревів ревма, весь перший рік ненавидів школу. На другий рік змирився, на третій став редактором шкільної газети і вперше відчув приємний смак влади, зрозумів, яке можна мати від цього задоволення. Мені це дуже подобалось, хоч я боявся зізнатись цьому навіть самому собі. А в останній рік я вже плакав з іншої причини. Мені не хотілося йти зі школи. Я нічого не маю проти, сказав Біллі. От і добре, похвалив його Колін. Це гарна школа, якщо, звичайно, такі взагалі в наші дні існують. У найгіршому разі ти вийдеш з неї, знаючи, як правильно написати по-англійськи просте, непоширене речення. Ось, тримай. Він дістав із кишені конверт і віддав його хлопчикові. Сховай його і ні за що не кажи матері, що в ньому, зрозумів? Дякую. Біллі сховав конверт у бічну кишеню піджака. Глянув на годинник. Може, нам уже час іти? І вони пішли до виходу на посадку. Біллі ніс у руках свою гітару. Іноді Гретхен починала хвилюватися через цей інструмент, як його сприймуть у респектабельній новоанглійській пресвітеріанській школі, де має вчитися Біллі. Вочевидь, ніяк. Вони мають бути готові до будь-якого вибрику 14-літніх шибайголовів. Посадка в літак уже почалась, коли вони підійшли до виходу. «Піднімайся в салон, Біллі», – сказала Гретхен. «Я хочу попрощатися з Коліном». «Коли щось тобі знадобиться, зателефонуй мені. За мій рахунок». І Колін міцно потис Біллі руку. Поки Колін розмовляв з її сином, Гретхен уважно дивилася на загострене, тонке обличчя чоловіка і бачила за різкими рисами справжню ніжність і турботу. У небезпечному вирі очей під навислими густими бровами відбивались любов і ласка. «Ні, я не помилилася в ньому», – подумала вона. Біллі стримано усміхнувся і, закинувши за плече гітару, наче піхотинець рушницю, покрокував до великого лайнера на бетонці. За спиною він залишав двох батьків – рідного і відчима. «Не турбуйся», – сказав Колін, дивлячись йому вслід. «З ним усе буде гаразд». «Сподіваюсь», – відповіла Гретхен. «У конверті гроші?» $кілька доларів, – недбало кинув Колін, – на дрібні витрати. Щоб скрасити білі розлуки. В житті бувають такі хвилини, коли хлопцеві важко вчитися без додаткового молочного коктейлю чи свіжого номера плейбоя. Віллі вас зустріне в Айдлу Айлді. Звичайно, зустріне. Ви разом повезете хлопця до школи? Гадаю, що так. Ти маєш рацію, спокійно зауважив Колін. Батьки обов'язково повинні бути присутні на важливих подіях для підлітків. Він, одвернувшись од неї, глянув на пасажирів, що поспішали до трапа. Знаєш, коли я бачу ці розцяцьковані реклами, на яких зображені широко усміхнені пасажири, що піднімаються по трапу літака, то починаю ще швидкіше усвідомлювати, в якому брехливому суспільстві ми живемо. Адже ніхто особливого щастя не відчуває, піднімаючись у літак. Ти сьогодні переспиш зі своїм колишнім чоловіком. Коліне, ну як ти можеш? Деякі жінки йдуть на це. Розлучення – це певною мірою збуджуючий засіб. «Іди к бісу», – з пересердя вигукнула вона, і, різко повернувшись, пішла до виходу на посадку. Він, ухопивши її за руку, зупинив. «Пробач мені», – сказав він, – «я недовірлива нікчема, схильна до самознищення людина, яка сумнівається в існуванні щастя, якій немає на цій землі прощення». І він сумно посміхнувся. В очах його промайнуло благання. «Прошу тебе тільки про одне. Не говори про мене з Віллі, гаразд?» «Не буду». Вона вже пробачила йому мимовільну підозру і тепер довірливо дивилася йому просто в очі. Він квапливо її поцілував. По радіо передавали останні запрошення на борт для пасажирів, що запізнювались. «Ну що ж, побачимось у Нью-Йорку за 2 тижні, сказав Колін. Не розважайся, поки я не приїду. Про це можеш не турбуватися, усміхнулася Гретхен, цілуючи його в щоку. Він різко повернувся і пішов сягнистими кроками у своїй звичній манері, що завжди змушувала її посміхатися, мов би йшов на небезпечний двобій, у якому він обов'язково здобуде перемогу. Ще раз глянувши йому вслід, вона пішла через вихід на посадку. Незважаючи на прийнятий драмамін, Біллі усе-таки знудило, коли вони вже сідали в аеропорту Айдлу-Айльт. Він постарався усе зробити акуратно, в спеціальний мішечок, але на лобі в нього виступили великі краплі поту, а плечі судомно тремтіли. Гретхен у розпачі постукала його по спині і, хоча, звичайно, знала, що це не допоможе і що напад блювоти нічим серйозним її синові не загрожує, все одно відчувала тривогу через те, що не в змозі була йому зарадити, відгородити його від болю. Ірраціональне материнське почуття. Напади блювоти нарешті припинились, і Біллі, акуратно згорнувши мішечок, подався до вбиральні, щоб викинути його в урну і прополоскати рот. Коли він повернувся, то все ще був блідий. Він витер з обличчя піт і тепер, здається, цілком опанував собою. Сідаючи на своє місце біля Гретхен, сумно сказав: «Хай йому біз, який я ще малий». Віллі Еббот стояв у невеликому натовпі людей, що зустрічали рейсовий літак із Лос-Анджелеса. Він був у темних окулярах. День видався хмарний і вільгий, і Гретхен одразу, навіть на відстані, помітила, що всю ніч напередодні він пиячив, а темні окуляри призначались для того, щоб приховати від неї і від сина почервонілі запалені очі. Хоча б раз тільки сьогодні стримався, хоч би один вечір не пив перед приїздом сина, якого не бачив кілька місяців. Але вона переборола в собі роздратування. Дружні і безтурботні стосунки між розлученими батьками у присутності свого нащадка – вимушене лицемірство невдалого кохання. Побачивши батька, Біллі кинувся назустріч, розштовхуючи пасажирів, що спускалися по трапу. Підбігши до нього, він обійняв і поцілував його в щоку. Гретхен навмисно сповільнила крок, щоб не заважати їм. Хай усі бачать, що батько і син разом, що вони зв'язані родинними узами. Хоча Біллі вищий за батька і набагато гарніший. Біллі ніколи таким не був. Гретхен знову відчула хвилю роздратування через те, що вона ніколи не могла продемонструвати свою генетичну причетність до сина. Ніяких доказів. Біллі ніяково посміхнувся, застуканий зненацька проявом любові сина. Гретхен нарешті підійшла до них. «Привіт, Люба!» – привітався Віллі і, нахилившись, поцілував її в щоку. Два поцілунки в один день. На двох протилежних краях великого континенту. Поцілунок прощання, поцілунок вітання. Віллі поводився ідеально під час розлучення. Дуже добре ставився до Біллі. І вона, звичайно, була йому вдячна за його миле «Привіт, Люба» і за цей ритуальний поцілунок. Вона нічого не сказала ні про його темні окуляри, ані про сильний запах алкоголю від нього. Одягнутий він був цілком пристойно, як і належало батькові, що збирався представити свого сина директорові школи в Новій Англії. Завтра, коли вони туди поїдуть, вона не дозволить йому більше пити. Гретхен сиділа сама в маленькій вітальні двомісного номера люкс. За вікнами сяяли вечірні вогні Нью-Йорка, і з вулиці долинав гомін великого міста. Такий знайомий, такий хвилюючий. Яка ж вона була дурна. Вона наївно думала, що син переночує в готелі разом з нею. Але ще дорогою з аеропорту Віллі сказав йому: «Сподіваюся, ти погодишся лягти на канапі. У мене тільки одна кімната, але там є канапа. Щоправда, пара пружин лопнули, але, гадаю, у твоєму віці це не завадить тобі як слід виспатись. То що, згоден?» «Звичайно», – відгукнувся Біллі. В його тоні не було і натяку на фальш. Він навіть не обернувся, навіть не глянув на неї. А втім, що вона могла б йому сказати? І Віллі спитав, де вона збирається зупинитись, і коли вона відповіла «в Алгонкіні», він глузливо скинув очима. «Цей готель любить Колін», немов виправдовуючись, сказала вона. «Він близько від театру, і Колін тим самим заощаджує чимало часу, коли ходить на репетиції». Віллі зупинив машину перед готелем Алгонкін. Вона вийшла, і він не дивився ні на неї, ні на Біллі. Колись давно я з однією дівчиною в барі цього готелю випив цілу пляшку шампанського. Зателефонуй мені завтра вранці, попрохала його Гретхен, мов би не чуючи його слів. Коли прокинешся, ми маємо бути в школі до обіду. Біллі сидів на задньому сидінні аж у кутку, і коли вона виходила, то не змогла поцілувати його на прощання. Швейцар підхопив її валізи. Вона лише ледь махнула рукою, мимоволі дозволяючи їхати синові з батьком, щоб повечеряти з ним і провести цю ніч на його канапі в одній з ним кімнаті. У готелі адміністратор передав їй записку від Рудольфа. Перед від'їздом з Лос-Анджелеса вона дала йому телеграму і попрохала його повечеряти з нею. Брат повідомляв, що сьогодні він зовсім не має часу і зателефонує їй завтра вранці. У себе в номері вона розпакувала речі, прийняла ванну і почала думати, що ж їй вдягти. Зрештою, просто накинула халат. Вона уявлення не мала, як їй згаяти цей вечір. Усі, кого вона знала в Нью-Йорку, були або друзями Віллі, або її колишніми коханцями, або випадковими людьми, з якими її мимохідь познайомив Колін 3 роки тому, коли вона приїжджала на прем'єру його спектаклю, що завершився повним фіаско. Зрозуміло, нікому з них вона телефонувати не мала бажання. Дуже хотілося випити, але ж не могла вона сама спуститись у бар і пити там на самоті. Так можна і напитися. Який негідник цей Рудольф, міркувала вона, стоячи біля вікна, і дивлячись униз на інтенсивне життя 44-ї авеню. Не міг присвятити один-єдиний вечір своїй сестрі, бодай на пару годин одірватися від своєї гонитви за прибутком. За ці роки він двічі приїздив у справах у Лос-Анджелес, і вона всюди супроводжувала його, приділяючи йому кожну вільну хвилину. Тепер, коли він ще раз приїде у Каліфорнію, мстиво пообіцяла Гретхен, вона теж залишить йому записку в готелі. Хай знає. Гретхен вже була ладна зателефонувати Віллі. Можна прикинутися, що вона турбується про здоров'я сина, і Віллі, мабуть, запросив би її повечеряти разом з ними. Вона вже навіть підійшла до апарата, простягнула руку до слухавки, але вчасно зупинила себе. Кинь усі ці свої жіночі штучки-дрючки. Маєш право, син, провести, бодай, один спокійний вечір у компанії з батьком, не відчуваючи на собі ревнивого погляду матері. Вона снувала сюди-туди по маленькій, старомодно обставленій кімнаті, не знаючи, куди себе подіти. Подумати тільки, адже колись, уперше приїхавши до Нью-Йорка, вона почувалась тут такою щасливою. Яким привітним і привабливим здавалось їй тоді це величезне місто. Вона була молода, самотня, бідна, і Нью-Йорк виявив їй свою гостинність. І вільно, і без найменшого страху гуляла вона його вулицями. Тепер же, коли вона порозумнішала, стала старшою і багатшою, чомусь відчувала себе тут, наче у в'язниці. Чоловік за 39 земель від неї, син за кілька кварталів, але обидва зв'язують її невидимими путами. У крайньому разі вона може спуститися вниз і пообідати в ресторані готелю. Що ж, іще одна самотня жінка сидітиме з келихом вина за маленьким столиком, намагаючись не дослухатись до чужих розмов, і поступово п'яніючи, почне занадто голосно і надто відверто розмовляти з метрдотелем. Боже, як усе таки нудно іноді бути жінкою. Гретхен увійшла до спальні і, вийнявши з шафи своє найпростіше чорне плаття, цей витвір модельєрів коштував, мабуть, дуже дорого, і зовсім не подобався Коліну, почала вдягатись. Недбало підфарбувала вії і губи, і навіть не пригладила щіткою волосся. Вона вже збиралася вийти, коли задзеленчав телефон. Вона майже бігом повернулась. Якщо це Віллі, подумала вона, плювати на все, повечеряю з ним. Але це був не Віллі, а Джонні Хіт. «Привіт», – сказав він. «Рудольф сповістив, що ти зупинишся тут, а я саме проходив поблизу. Дай, думаю, загляну, раптом пощастить». «Берехун», – подумала вона, – «хто ж увечері за 8:45 проходить просто так повз готель Алгонкін?» Але вголос радісно вигукнула: Джонні, який приємний сюрприз. Я тут, унизу, і коли ти ще не вечеряла, то... В його голосі чулось відлуння минулих літ. Розумієш, сказала вона ухильно і водночас зневажаючи себе за цей дурний виверт. Я не вдягнена і хотіла замовити вечерю в номер. До того ж я дуже втомилась від перельоту, а завтра мені рано вставати. Чекаю тебе в барі, коротко кинув він і повісив слухавку. Ах, ти самовдоволений, бридкий покидьок з Олд-стрит, подумала вона. Потім пішла в спальню і перевдяглася в інше. Вона змусила його чекати в барі цілих 20 хвилин. «Рудольф просто у відчаї, що не може сьогодні з тобою побачитись», – сказав Джонні Хіт, дивлячись на неї через столик. «Так я й повірила», – зітхнула Гретхен. «Ні, справді, слово честі. Я одразу відчув, коли Рудольф зателефонував, що він дуже засмучений. І він попросив мене замінити його на сьогоднішній вечір і пояснити тобі, «Налий мені ще вина, будь ласка», – перебила його Гретхен. Джонні подав знак офіціанту, і той знову наповнив їхні келихи. Вони сиділи в маленькому французькому ресторані, немов повернувшись у 50-ті роки. Народу було мало. «Обережний», – подумала Гретхен, – «в такому місці навряд чи зустрінеш когось із знайомих. Ідеально підходить для вечері із заміжньою жінкою, яка колись була твоєю коханкою». Очевидно, у Джонні цілий список подібних закладів. Можна сказати, путівник для ловеласів по клубах Нью-Йорка. Йому б глянцеву примітну обкладинку і, прошу, бестселер готовий. Коли вони зайшли, метрдотель люб'язно їй посміхнувся, садовив за столик у кутку, щоб ніхто не підслуховував їхню розмову. Якби він тільки зміг, продовжував наполегливо вигороджувати приятеля Джонні, цей чудовий посередник між друзями, ворогами, коханцями, кревними родичами, будь-ким, то, звичайно, був би тут, і він дуже до тебе прив'язаний. Сам Джонні за все своє життя ніколи ні до кого не був прив'язаний. Він захоплюється тобою значно більше, ніж будь-якою жінкою, яких він знає. Він сам мені про це казав. А вам хіба нема про що базікати довгими зимовими вечорами? Гретхен зробила великий ковток із келиха. Принаймні, з цього вечора є якесь пуття. Вона п'є гарне вино. Можна напитись і гарненько виспатись перед завтрашнім серйозним випробуванням. Цікаво, Віллі з сином теж вечеряли у такому затишному ресторанчику? А може, він ховає від сторонніх очей свого сина, з яким колись жив під одним дахом? «Щиро кажучи, – сказав Джонні, – я вважаю, що більшу частину провини за те, що Рудольф усе ще не одружений, маєш узяти на себе ти. Адже він тебе обожнює і не може знайти нікого, хто відповідав би належним чином його уяві про тебе і про...» «Він так обожнює мене, – різко випалила Гретхен, – що навіть не зміг викроїти один єдиний вечір, хоч ми не бачились майже рік». «Зрозумій, наступного тижня він відкриває новий торговельний центр у Порт-Філіпі», – пояснив Джонні. «Один з найбільших. Хіба він нічого тобі про це не писав?» «Писав», – зізналась вона. «Мабуть, я просто не звернула увагу на дату. Останнім часом у нього, як завжди, купа справ. Він працює по 24 години на добу. Не уявляю, як тільки Руді витримує таке навантаження. Та ти сама знаєш, як він любить працювати». «Знаю», – погодилася Гретхен. «Робота в нього на першому місці. Він просто схибнутий». «А хіба твій чоловік, Перк, здається, хіба він не такий? Хіба він менше працює?» «Наскільки я знаю, він теж обожнює тебе. Але щось не бачу, щоб він знайшов час приїхати до Нью-Йорка». «Він буде тут за 2 тижні. До того ж, у нього зовсім інша робота». «Зрозуміло», – кивнув Джонні. «Звичайно, знімати картину – діло серйозне, і жінка може пишатися, коли її заради цього приносять у жертву. А великий бізнес – заняття нікчемне і мерзенне, і людина повинна з радістю кинути весь цей бруд і летіти, мов на крилах, у Нью-Йорк, щоб зустріти в аеропорту свою самотню, невинну, чисту душею і серцем сестричку і повести її вечеряти. По-моєму, ти захищаєш не Рудольфа, а себе», – сухо сказала Гретхен. Помиляєшся, заперечив Джонні. Обох. А втім, для чого мені взагалі когось захищати? Якщо художник вважає себе єдиним цінним продуктом сучасної цивілізації, це його особиста справа. Але годі чекати, що такий нікчемний, розбещений грошима негідник, як я, погодиться з ним. Я ж не ідіот. Мистецтво – гарна приманка для дівиць і приводить їх у ліжко до багатьох новоспечених художників і майбутніх толстих. Та мене не обдуриш. Я не юний дівчатко. Можу побитися об заклад. Коли б я працював не на Уолл-стріт в офісі з кондиціонером, а на якій-небудь брудній мансарді у Гринвіч-Віллідж, то вискочила б за мене заміж задовго до того, як познайомилася з Берком. А от і не вгадав, посміхнулася Гретхен. Налий мені ще вина. Вона простягнула йому келих. Джонні налив їй майже по вінця і кивнув офіціантові, щоб той приніс їм ще одну пляшку. Він сидів мовчки, поринувши в свої думки. Гретхен дуже здивував його недавній спалах. Це було зовсім на нього не схоже. Навіть коли вони дуже давно кохалися, він залишався холодним, відстороненим, типовим технарем, яким був у всьому, за що брався. Зараз їй здавалось, що він втратив агресивність як фізичну, так і розумову. Тепер він нагадував добре відшліфований величезний кам'яний кругляк, вишукану зброю, стінобитне знаряддя для облоги фортець. «Який же я був дурень», – сказав він нарешті низьким, упалим голосом. «Треба було одружитися з тобою». «Ти, певно, забув, що на той час я вже була заміжня», – зауважила Гретхен. «Але ж ти була заміжня і тоді, коли познайомилася з Коліном Берком, хіба ні?» Тоді був зовсім інший час, а він зовсім інша людина, – знизала вона плечима. «Я бачив деякі його картини», – сказав Джонні. «Вони цілком пристойні». «Вони кращі, ніж ти про них думаєш». «Ти на них дивишся закоханими очима», – заперечив Джонні і спробував усміхнутись. «Що ти від мене хочеш, Джонні?» «Нічого, хай йому чорт. Я поводжуся як остання тварюка, бо прогавив свій шанс. Я був просто боягузом. Тепер я намагаюся виправитися і задаю ввічливі запитання своїй гості, що була дружиною одного з моїх кращих друзів. Сподіваюся, ти щаслива?» «Дуже». Чудова відповідь. Джонні схвально кивнув. Дуже гідна відповідь. Нарешті леді досягла своєї, стільки років очікуваної мети, узявши повторний шлюб з низеньким, але активним трудівником екрана. «Ти й справді поводишся, мов тварюка, Джонні. Хочеш, я піду. Просто зараз підведуся і піду». «Але ж нас чекає ще десерт». І він торкнувся до неї рукою. В нього були м'які, м'ясисті пальці. «Не йди. У мене є до тебе запитання. Чим ти, дивовижна жінко, створена для Нью-Йорка, умудряєшся заповнювати свої дні такій дірі, як Лос-Анджелес?» «Більшу частину свого часу я молитовно складаю подяку Богові за те, що я не в Нью-Йорку. А решту часу? Тільки не кажи мені, будь ласка, що тобі подобається сидіти вдома, як дисциплінованій домогосподарці, і покірливо чекати, коли татусик повернеться з кіностудії і розкаже, яку чергову байку повідав за обідом Семюел Голдвін. Коли хочеш знати...» Його слова зачепили її, і вона підвищила голос. «Я не дисциплінована господарка, як ти дозволив собі висловитись, і дуже мало сиджу вдома. Я частина життя людини, якою захоплююсь, я всіляко допомагаю йому, і це влаштовує мене більше, ніж коли я жила тут і вдавала в себе поважну особу, самостійну жінку, нишком зраджуючи чоловіка, друкуючись у журналах і живучи з людиною, яка 3 на тиждень напивалася як чіп». «О, новий варіант фенімістської революції!» – вигукнув Джонні. «Церква, діти, кухня, боже мій, хто-хто, але ти...» «Коли відкинути церкву, твій опис мого життя абсолютно точний. Вона підвелась. Я відмовляюсь від десерту, тим паче, що низенькі активні трудівники екрана люблять худорлявих жінок. Швидкими, рішучими кроками вона пішла до виходу. «Гретхен!» – крикнув їй услід Джонні. В його голосі чулися нотки щирого подиву. Те, що сталося зараз, було цілком неймовірним і ніяк не вкладалося у звичні рамки чудово придуманої гри, яку він звик вести. Але Гретхен, навіть не оглянувшись, стрімко вийшла з ресторану, і ніхто з цих жалюгідних лакеїв навіть не встиг відчинити перед нею двері. Гретхен швидко попрямувала до 5-ї авеню і тільки там трохи заспокоїлась, і її гнів спав. Уповільнила крок. Нерозумно хвилюватись через таку дурницю, подумала вона. Зрештою, яке її діло до того, що думає Джонні Хіт про її життя? Він, звичайно, лукавить, твердячи, що йому подобаються вільні жінки, бо з ними він теж почуває себе вільним. Він пішов з банкету, опіймавши облизня, і тепер намагається змусити її заплатити за це. Йому не зрозуміти, що означає для неї прокинутись ранком і побачити в ліжку поруч із собою Коліна. Так, вона не вільна від свого чоловіка, а він від неї. І саме тому вони обоє стали тільки кращими і щасливішими. А всі ці балачки про волю – дурниця. Вона поспішила до готелю. Піднялася до себе і, схопивши слухавку, попросила телефоністку з'єднати її зі своїм будинком у Беверлі-Хіллз. У Каліфорнії зараз 8 вечора, і Колін повинен бути вдома. Їй необхідно поговорити з ним, почути його голос. Хоча він не любив розмовляти по телефону і частенько бував різким і грубим, навіть коли йому телефонувала вона. Але до телефону ніхто не підійшов. Тоді вона подзвонила на студію, попросила з'єднати її з монтажною. Але там їй повідомили, що містер Берг поїхав додому. Вона повільно поклала слухавку на важіль і почала збуджено походжати по кімнаті. Сівши за стіл, витягла аркуш паперу і заходилась писати йому листа. «Любий Коліне, я телефонувала, але тебе не було дома. І на студії теж. І зараз мені дуже сумно, бо одна людина, мій колишній коханець, відгукнувся про мене погано, а це несправедливо. Це зіпсувало мені настрій. У Нью-Йорку дуже тепло. Біллі любить свого батька більше, ніж мене, і я така нещасна тут без тебе. А тебе нема вдома, хоча ти мав би там бути. І на думку лізуть різні дурниці. Я збираюся спуститись у бар і вихилити 2-3 чарки, і коли хтось спробує там до мене чіплятись, я негайно викличу поліцію. Я просто не знаю, як мені прожити ці 2 тижні без тебе. Мені тільки лишається сподіватися, що під час нашої суперечки щодо епізоду в картині я не здалась тобі огидною всезнайкою, і якщо ти пробачив мені, то обіцяю не виправлятися, не змінюватися і ніколи не закривати рота за умови, що ти теж не будеш виправлятися, змінюватися і закривати рота. Коли ти проводжав нас в аеропорт, я помітила, що в тебе потертий комірець, і зрозуміла, що я нікудишня домогосподарка. Хоча насправді я домогосподарка. Домогосподарка і ще раз домогосподарка. Дружина у твоєму будинку, представниця найкращої професії на світі. І якщо тебе не буде вдома, коли я зателефоную тобі наступного разу, то, їй-богу, не знаю, яку помсту я вигадаю. Кохаю тебе, Г». Запечатавши листа в авіаконверт, вона спустилася в хол, проштемпелювала і опустила його в щілину поштової скриньки. Тепер цей аркуш паперу, чорнило на ньому, нічний літак, з'єднували її з центром її життя через величезну відстань у 3000 миль, через весь темний безмежний континент. Потім вона зайшла в бар, мовчки випила 2 келишки віскі. Оскільки ж до неї ніхто не чіплявся, піднялася до себе, роздяглась і лягла спати. Наступного ранку її розбудив телефонний дзвінок. Це був Віллі. «Ми приїдемо до тебе за півгодини. Ми вже поснідали». Віллі, її колишній чоловік і колишній льотчик, швидко і вправно вів машину. В невеличких мальовничих гаях Нової Англії листя на деревах почало по-осінньому червоніти. Вони під'їжджали до школи. На носі і Віллі знову красувалися темні окуляри, але сьогодні вони справді прикривали його очі від яскравого сонця, а не приховували слідів похмілля. Руки його спокійно, без будь-якого тремтіння, лежали на кермі, і в голосі не було зрадливої хрипоти, цього свідчення бурхливо проведеної ночі. Віллі дорогою двічі знудило, і їм довелось зупинятись, але, попри це, поїздка виявилась приємною. Вони здавалися успішною американською родиною, що сонячної вересневої днини мчить у сяючому нікелем новому авто з зеленими просторами Америки. Головна будівля школи була колоніальним особняком з червоної цегли з білими колонами. Трохи віддалік від нього були розкидані старі дерев'яні будиночки, гуртожитки, де жили учні. А довкола старі дерева і широкі спортивні майданчики. Припаркувавши машину, Віллі сказав: «Ну, Біллі, ось ти і вступаєш до заміського клубу». Разом з галасливою юрбою батьків та їхніх чад вони піднялися сходами до актового залу. За столом, привітно усміхаючись, літня жінка реєструвала новачків. Вона люб'язно віталася з кожним за руку, запевняла, що рада всіх бачити, і говорила щось на зразок: «Чудесна погода, правда?». Вона дала Біллі кольоровий жетон, який він мав приколоти до лацкана піджака, і, обернувшись до гурту старших хлопців, гукнула: «Девіде Крофорд». Високий хлопчина, років 18, в окулярах, одразу підійшов до столу. «Вільяме, це Девід», – сказала жінка, – «він проведе тебе у твою кімнату. Якщо сьогодні чи взагалі протягом навчального року в тебе виникнуть якісь проблеми, звертайся безпосередньо до нього». «А вже ж, Вільяме, саме так», – авторитетним голосом старшокласника підтвердив Крофорд. «Я завжди до твоїх послуг. Де твої речі? Ходімо, я проведу тебе». Він повів їх до виходу, а літня жінка, мило усміхаючись, вже розмовляла з іншим сімейним тріо. «Це ж треба, Вільям», – прошепотіла Гретхен на вухо Віллі, коли вони йшли слідом за сином і Девідом. Спочатку я навіть не зрозуміла, до кого вона звертається. «Це добра ознака», – відповів Еббот. «Коли я ходив у школу, всіх називали тільки на прізвище. Так нас готували до служби в армії». Крофорд узяв у Біллі з рук його валізу, хоча той не хотів її віддавати, і вони попрямували до триповерхового будинку з червоної цегли, схоже, найновішого з усіх тих, що стояли поблизу. «Це Сіллітоу-холл», – пояснив їхній супровідник. «Твоя кімната на 3-му поверсі». Коли вони увійшли, в коридорі їм в очі одразу впала дощечка з написом, що ця будівля гуртожитку – дарунок Роберта Сіллітоу, батька лейтенанта Роберта Сіллітоу-молодшого, випускника 1938 року, який загинув, воюючи за свою батьківщину 6 серпня 1944 року. Гретхен стало не по собі від цієї дощечки, але вона збадьорилася, почувши спів молодих голосів, що линув з кімнат, а також ритмічний гул джазових мелодій, майже однакових за ритмом. Вони піднімалися сходами за хлопцями. Кімната, відведена Біллі, була невеликою. В ній стояли 2 ліжка, 2 письмових столики і 2 шафи. Дорожня валізка з особистими речами Біллі була вже тут. Хтось її запхнув під ліжко, а друга, така самісінька, стояла біля вікна. На ній була бирка з прізвищем Фурньє. «Як бачиш, твій сусід по кімнаті вже приїхав», – сказав Крофорд. «Ви ще не познайомилися?» «Ні», – відповів Біллі таким стриманим, незвичним навіть для нього тоном, що Гретхен раптом відчула себе зовсім безпорадною. Життя її сина від неї більше не залежало, і їй залишалося тільки сподіватися, що цей Фурньє не виявиться хуліганом, розбишакою, педиком чи наркоманом. Познайомитися за обідом, сказав Крофорд. Дзвоник може пролунати ось-ось. Він усміхнувся до Гретхен, і Віллі усмішкою, наділеною відповідальністю особи. Само собою, батьків теж запрошують до столу, місіс Еббот. Вона піймала на собі страдницький погляд Віллі, що ясно говорив, будь ласка, тільки не зараз, і зуміла притлумити в собі бажання негайно поправити Крофорда. У Біллі ще досить часу попереду, щоб пояснити йому, що прізвище його батька – містер Еббот, а матері – місіс Берг. Тільки не сьогодні, не першого дня. Вона глянула на Віллі. Той похитав головою. «Дуже люб'язно з боку шкільного начальства запросити нас», – сказала вона. Крофорд жестом показав на голе незастелене ліжко. «Я порадив би тобі, Вільяме, запастися 3 ковдрами. Ночами буває страшенно холодно, а начальство тут ставиться до цього, як справжні спартанці. Вважає, що холоднеча лише загартовує наш характер. Сьогодні ж надішлю тобі 3 ковдри, пообіцяла Гретхен і обернулась до Віллі. Ну, а що до обіду? Але ж ми не голодні, правда ж, Люба? Відповів Віллі благальним голосом. І Гретхен одразу зрозуміла, що йому зовсім не хочеться сидіти в шкільній їдальні, де нічого міцнішого за Кока-Колу не знайдеш. Не дуже, пожаліла його Гретхен. До того ж, мені треба повернутися в місто до 4 вечора. У мене зустріч дуже важлива. Його голос ніяково змовк. Така відмовка нічого і нікого не могла переконати. Почувся дзвоник на обід. А що я вам казав? Усміхнувся Крофорд. Їдальня в головному корпусі, де ти реєструвався, Вільяме. А тепер, якщо не заперечуєш, я піду мити руки. І не забудь, коли що, звертайся до мене, не соромся. Підтягнутий і ввічливий, у фланелевому піджаку і стоптаних за 3 роки перебування в школі білих черевиках, він вийшов у коридор, де все ще збивалися в один музичний калейдоскоп 3 програвачі в різних кімнатах. Домінував, звичайно, заливистий, шалений і несамовитий Елвіс Преслі. «Здається, дуже симпатичний хлопець», – сказала Гретхен. «Як ти гадаєш?» «Побачимо, яким він буде, коли ви поїдете», – зауважив Бітті. «Поживемо, побачимо. Тоді я тобі точно скажу». «Ну, тобі час, Біллі. Йти на обід», – сказав Еббот. Гретхен відчувала, як йому хочеться випити. Він поводився просто чудово. Жодного разу дорогою до школи не пропонував зупинитися біля забігайлівки і взагалі весь ранок був зразковим батьком. Він чесно заробив свій мартіні. «Давай ми проведемо тебе до їдальні», – запропонувала Гретхен. До горла в неї підступив клубок, але вона не мала права розплакатись перед сином. Вона обвела поглядом кімнату. «Коли ви приберете в кімнаті, все розставите по своїх місцях, тут буде дуже затишно». Несподівано замовкнувши, вона першою вийшла в коридор. Не доходячи до головного корпусу, Гретхен зупинилася. Треба було прощатись, а їй не хотілося робити це на очах у натовпі батьків і школярів. Біллі обійняв матір і швидко поцілував. Вона зуміла навіть усміхнутися. Потім він поніс руку батькові. «Дякую, що привезли мене», – сказав він рівним тоном, і, не зронивши сльозинки, повернувся і повільно пішов до східців, що вели у будівлю школи. Він злився з гамірним натовпом інших хлопців і зник з очей. Його худенька, довготелеса дитяча постать безповоротно щезла з-під її материнської опіки, щоб долучитися до цієї чоловічої компанії, до якої тепер тільки з далекого минулого будуть долинати материнські голоси, що колись втішали їх, колихали, оберігали. Через пелену сліз Гретхен спостерігала, як він пройшов між білими колонами в розчинені навсі ж двері, як з освітленого сонцем простору сховався у тінь. Віллі обійняв її за плечі, і, вдячні одне одному за цю підтримку, вони пішли до машини. Вони їхали з вивистою вуличкою, затіненою деревами, уздовж шкільних майданчиків для спортивних ігор. На бігових доріжках зараз не було бігунів. Ворота, роззявивши свою широку пащу, стояли без голкіперів, а на бейсбольному полі не було жодної живої душі. Вона сиділа на передньому сидінні, зосереджено дивлячись на дорогу, і раптом почула якісь дивні звуки. Віллі різко зупинив машину. Він схлипував, утративши самовладання, і Гретхен теж не могла більше тримати себе в руках. Вона рвучко вчепилась у нього, і вони обнялись, оплакуючи Біллі, його майбутнє, Роберта Сіллітого молодшого, себе, своє безпорадне кохання, усі свої помилки і минуле зіпсуте життя. «Не звертайте на мене уваги», повторювала Рудольфу дівчина, обвішана фотоапаратами, коли Гретхен і Джонні Хіт, вийшовши з машини і проминувши стоянку, попрямували до того місця, де під величезною вивіскою з написом «Колдервуд» на тлі блакитного вересневого неба стояв Рудольф. Сьогодні був день відкриття нового торговельного центру на північній окраїні Порт-Філіпа. Гретхен добре знала цей район, адже крізь нього проходила дорога до маєтку Бойлана. Гретхен з Джонні не потрапили на церемонію відкриття, бо Хід звільнився аж перед самісінькою перервою на обід. Джонні всіляко намагався загладити свою провину перед Гретхен, як за спізнення, так і за недавню розмову в ресторані. І поки вони їхали в Порт-Філіп, між ними майже відновились колишні дружні стосунки. Дорогою говорив переважно Джонні, але не про себе і не про Гретхен. Він детально і захоплено пояснював їй, яким чином Рудольф перетворився на успішного менеджера і підприємця. За словами Джонні, Рудольф набагато краще, ніж інші бізнесмени його віку, знався на тонкощах складної механіки сучасного підприємництва, і таких, як він, Джонні ще не зустрічав. Та хоч скільки намагався Джонні пояснити їй, з допомогою якого блискучого ходу Рудольф змусив Калдервуда рік тому купити фірму, що мала 2-мільйонний дефіцит за останніх 3 роки, вона так нічого й не втямила, і зрештою змушена була зізнатися, що він переоцінює її інтелектуальні здібності. А от щодо брата, тут вона цілком поділяє його думку. Гретхен підійшла ближче до Рудольфа. Він стояв, записуючи щось у робочому блокноті, а дівчина-фотограф, пересівши перед ним навпочівки, націлювала свій фотоапарат угору, намагаючись упіймати в один кадр ще й вивіску з ім'ям Калдервуда. Побачивши сестру і Джонні, Рудольф широко усміхнувся і пішов їм назустріч. Хоча він орудував мільйонами, жонглював пакетами акцій, знав, як розпорядитись страховим капіталом, вона, як і раніше, не бачила в ньому бізнесмена. Для неї він залишався її братом, молодим, засмаглим, у чудово пошитому скромному костюмі. Їй вкотре здивувало, як разюче відрізняються один від одного її брат і її чоловік. Коли вірити словам Джонні, то Рудольф у кілька разів багатший за Коліна, і Коліну навіть не снилася та реальна влада над величезною кількістю людей, яку зосередив у своїх руках Рудольф. Але при цьому Коліну ніхто, навіть рідна мати, не могла дорікнути у зайвій скромності. Він завжди вирізнявся у будь-якій компанії, поводився аж надто впевнено і зарозуміло, легко наживаючи собі ворогів. А Рудольф, здавалося, розчинявся серед людей, ніяковів і своєю м'якістю і доброзичливістю прихиляв до себе всіх. Чудово, клацаючи фотоапаратом, примовляла дівчина-фотограф, усе ще сидячи навпочіпки перед Рудольфом. Просто чудово. Дозвольте вас познайомити, сказав їй Рудольф. Моя сестра місіс Берг, мій колега містер Хіт, а це, даруйте, міс Прескотт, підказала йому дівчина. Можна просто Джин. Будь ласка, не зважайте на мене. Аж тепер вона випросталася і усміхнулася їм, щоправда, досить сором'язливо. Вона була невисока, з прямим довгим каштановим волоссям, зібраним у пучок на потилиці. Обличчя ластовинні, ніякої косметики. Незважаючи на 3 фотоапарати, що звисали з шиї, і важку сумку для касет і об'єктивів, яка теліпалась на ремінці в неї через плече, рухалась вона легко і вільно. «Гаразд, пішли», – сказав Рудольф. «Покажу вам усе тут. Якщо здибаєтеся зі старим Колдервудом, не шкодуйте захоплених слів». Рудольфа всюди зупиняли, потискали йому руку, вітали і з захватом говорили, що він зробив для їхнього міста велику справу. Він скромно усміхався і відповідав: «Дуже радий, що вам усе подобається», демонструючи при цьому блискучу пам'ять, називаючи всіх на ім'я, а міс Прескотт невтомно клацала фотоапаратом. Серед цього юрмиська людей, що бажали її братові всього найкращого, вона чомусь не помітила жодної своєї напарниці із заводу Бойлана. Зате всі однокласники Рудольфа, мов за командою, з'явилися сюди, щоб на власні очі побачити, що ж такого створив їхній давній приятель, і привітати його з великим досягненням. Одні щиро, інші з неприхованою заздрістю. Їй здалося, що завдяки якійсь дивній аберації часу майже всі чоловіки, що підходили до Рудольфа зі своїми жінками і дітьми, і запитували: «Ти мене пам'ятаєш? Ми ж училися в одному класі», значно старші, огрядніші, поважніші, ніж її неодружений, нічим не обтяжений брат. Успіх переніс його в інше покоління – струнких, елегантних, жвавих молодих людей. «Колін теж виглядає набагато молодшим за свої роки», – подумала вона. Ось вона, нев'януча юність переможців. «Здається, ти сьогодні зібрав тут усе місто», – сказала Гретхен. «Майже», – відповів задоволений Рудольф і додав: «Я чув, що навіть Тедді Бойлан удостоїв мене своєю присутністю. Може, ми ще побачимо його тут?» І він уважно поглянув на сестру, якою буде її реакція. «Тедді Бойлан?» – байдужим тоном перепитала вона. «Невже він усе ще живий?» «Принаймні, так усі стверджують. Правда, я теж не бачив його давненько». Вони пішли далі, відчуваючи, як між ними пробіг мимовільний холодок. «Почекайте мене тут хвилинку, я поговорю з капельмейстером. Вони грають дуже мало старих мелодій». «Здається, він переймається кожною дрібницею, стежить за всім, правда ж?» – спитала вона Джонні. Рудольф квапливо пішов до оркестру, а за ним, як завжди, тінню попливла міс Прескотт. Незабаром він повернувся разом з дуже гарненькою стрункою блондинкою в накрохмаленому білому ляняному платті із лисіючим повним чоловіком у м'ятому смугастому костюмі. Чоловік був трохи старший за Рудольфа. Гретхен здалося, що вона вже десь бачила його, але не могла згадати, де саме. «Вірджинія Колдервуд, молодша дочка мого боса», – відрекомендував Рудольф дівчину. «Я казав їй про тебе». Міс Колдервуд сором'язливо усміхнулася. «Так, справді, місіс Берг». «А ти, Гретхен, звичайно, пам'ятаєш Бредфорда Найта?» – спитав Рудольф. «Пригадуєте, я приїздив до вас разом із Руді після закінчення коледжу і видудлив тоді у вас усе вино до останньої краплі», – сказав Бред. І тут Гретхен одразу його згадала. Колишній сержант з оклахомським акцентом, той, що чіплявся до всіх дівчат у її помешканні в Гринвіч-Віллідж. Акцент у нього за цей час поменшав, і, на жаль, колишній сержант почав лисіти. На голові майже не лишилось волосся. Вона пригадала також, як кілька років тому Рудольф запросив його в Уїтбі і зробив з нього помічника-менеджера в універмазі Колдервуда. Рудольфові подобався цей чоловік, хоча зараз, дивлячись на Найта, вона не могла зрозуміти, чим він прихилив її брата. Коли уважно придивитись до нього, нічого особливого. Але Рудольф запевняв її, що Бред Найт розумний, проникливий, уміє чудово ладнати з людьми і чітко і ретельно виконує всі його розпорядження. Звичайно, Я пам'ятаю тебе, Бреде, сказала Гретхен. Я чула, ти тут просто незмінна людина. Ви змушуєте мене червоніти, мем, відповів Найт. Усі ми незамінні люди, посміхнувся Рудольф. Ні, не всі, серйозно заперечила дівчина, не відриваючи погляду від Рудольфа. Гретхен був зрозумілий вираз у її очах. Усі, крім дівчини, засміялися. Бідолашна, подумала Гретхен, краще б тобі заглядатись на когось іншого. А де ж твій батько? Раптом спитав Рудольф у Вірджинії. Я хочу відрекомендувати йому мою сестру. Він поїхав додому, відповіла дівчина. Йому не сподобалось щось у виступі мера. Мер увесь час захоплено говорив тільки про вас, і ні слова про нього. Річ у тім, що я тут народився, і, очевидно, мер бачить у цьому і свою заслугу, відбувся жартом Рудольф. І потім, йому не сподобалось, що вона фотографує тільки вас. Вірджинія махнула рукою в бік міс Прескотт, яка, відійшовши на кілька кроків, уже наводила свій об'єктив на їхню групу. Вам краще б йому зателефонувати і заспокоїти. Зателефоную пізніше, коли буде час, недбало кинув Рудольф. До речі, ми всі збираємося через півгодини піти кудись випити. Може, ви з Бредом приєднаєтесь до нашої кампанії? Мені не можна з'являтись у барах, ви ж знаєте, заперечила Вірджинія. Добре, тоді замість випивки в нас буде обід, сказав Рудольф. А ти, Бреде, походи тут, подивись, постарайся заспокоїти народ, коли раптом хтось розчулиться аж надміру. А трохи згодом, мої любі, відбудуться танці, тільки щоб вони були пристойні, без вульгарності. Будемо танцювати тільки мануети. Я наполягаю на цьому, запевнив Найт. Ходімо, Вірджинія, я почастую тебе апельсиновою шипучкою. Безкоштовно, за рахунок фірми твого татусика. Дуже неохоче дівчина все-таки дозволила Найту забрати її з собою. Він чоловік не її мрії, дивлячись йому слід, зауважила Гретхен. Це цілком очевидно. Тільки не кажи про це Бреду, попередив її Рудольф. Він спить і мріє про одруження з нею і про те, щоб стати членом їхньої сім'ї і заснувати власну імперію. Вона дуже мила, сказала Гретхен. Досить мила, уточнив Рудольф. Особливо для дочки боса. Якась розпомніла жінка з густо наквацяними губами і сильно підведеними очима в капелюсі, схожому на тюрбан, що робило її подібною до кіношної героїні 20-х років, перепинила дорогу Рудольфу. «Що люби, Рудольфе?» – сказала вона, постійно моргаючи і кокетливо кривлячи губи. «Ти досі так само добре говориш по-французьки?» Рудольф галантно вклонився, як того вимагала ця знайома йому капелюшок-тюрбан. «Доброго дня, мадемуазель Лено!» французькою сказав він. «Я дуже радий бачити вас. Дозвольте відрекомендувати вам мою сестру, місіс Берг, і мого друга, містера Хіта. Рудольф був найздібнішим учнем у моєму класі, сказала вона, пустивши очі під лоба. Я завжди була впевнена, що він досягне великих висот у цьому світі. Це було видно з усього, за що б він не брався. Ви занадто добрі до мене, сказав Рудольф, довго перед нею не затримуючись. Коли я вчився в її класі, я писав їй любовні листи, пояснив він, коли вони з Гретхен і Хітом пішли далі. Щоправда, так і не надіслав їх. Батько одного разу обізвав її французькою шлюхою і дав ляпаса. Щось я не чула цієї історії. Ти багатьох історій не чула. Якось увечері ми з тобою сядемо вдвох, і ти докладно розкажеш мені всю історію сімейства Джордахів, сказала Гретхен. Гаразд, якось увечері, пообіцяв їй Рудольф. Певно, тобі приємно було б повернутися у своє рідне місто такого урочистого дня, сказав Джонні. Рудольф, трохи помовчавши, ніби роздумуючи, відповів. Для мене це просто ще одне місто. Добре, Ходімо глянемо на товари. Він повів їх по магазинах торговельного центру. Інстинкт споживацтва, як зауважив якось Колін, був розвинутий у Гретхен понад усяку міру, але ця гігантська виставка, цей нескінченний потік товарів, що безперервно прибували з американських фабрик і заводів, справив на неї гнітюче враження. Все, або майже все, що викликало в неї глибоку ворожість у ХХ столітті, було з великою майстерністю утиснуто в цей конгломерат, підкреслено провінційних білих будівель, і все це створив її брат, об'єднав одне ціле. І тепер він з властивою йому вдаваною м'якістю та скромністю дивився на цей конкретний матеріальний доказ його підприємливості і ділової хватки. Коли він розповість цій історію родини Джордахів, вона мені неодмінно залишить один розділ для себе. Потім Рудольф повів їх до театру. Там на гастролі приїхала нью-йоркська трупа з прем'єрою якоїсь комедії. І зараз освітлювачі регулювали світло. Вони пройшли до зали. Її оформлені смак старого Калдервуда, вочевидь, не був вирішальним фактором. Темно-червоне забарвлення стін, оббиті яскраво-червоним оксамитом крісла, пом'якшували різку суворість архітектурних ліній інтер'єра. І Гретхен, помітивши, з якою легкістю режисер установлював складне сценічне освітлення, зрозуміла, що грошей на технічне оснащення зали не пошкодували. Вперше за багато років вона відчула гострий жаль від того, що колись не стала актрисою. «Як тут гарно, Руді», – захоплено сказала вона. «Мав же я продемонструвати хоч щось, що, напевне, тобі припаде до душі», – тихо відповів він. Вона торкнулася його руки, ніби вибачаючись за її, хай невисловлену, критику решти його досягнень. «Ми збираємося відкрити 6 таких театрів, як оцей, по всій країні», – провадив він далі. «Будемо ставити в них наші власні п'єси і не зніматимемо їх з репертуару принаймні 2 тижні в кожному з них. Таким чином, кожній п'єсі гарантований прокат як мінімум 3 місяці, і ми не будемо ні від кого залежати. Якщо Колін захоче поставити п'єсу у мене, то, звичайно, він буде радий попрацювати в такому театрі», – перебила його Гретхен. Він постійно бурчить щодо цих непридатних для мистецтва старих халабут на Бродвеї. Коли він буде в Нью-Йорку, я привезу його сюди, хай подивиться. Хоча, може, це не така вже й блискуча ідея. «Це чому ж?» – здивовано спитав Рудольф. «Іноді він на ножах з тими, з ким працює. Зі мною він не затіватиме суперечок», – упевнено сказав Рудольф. Вони сподобались один одному, Рудольф і Берг, з першої зустрічі. «Я до всіх підходжу диференційовано і до людей мистецтва завжди ставлюся з повагою. То що, підемо, вип'ємо?» «Боюся, мені доведеться відмовитися». Гретхен глянула на годинник. О 8 зателефонує Колін і страшенно розсердиться, коли мене не буде в готелі. «Джонні, ти не заперечуєш, якщо ми поїдемо зараз?» «Завжди до ваших послуг, мем», – галантно відповів той. Гретхен поцілувала Рудольфа на прощання. Його обличчя раз у раз осявали спалахи світла на сцені, де міс Прескотт, змінюючи об'єктиви, клацала фотоапаратом. Така гарненька, спритна, заклопотана. Прямуючи до машини, Гретхен і Джонні проминули бар. Вона зраділа, що вони туди не зайшли. В його темному салоні вона михцем помітила чоловіка, що сидів, схилившись над келихом. Це, безсумнівно, був Тедді Бойлан. Вона знала, що цей чоловік навіть через 15 років усе ще здатний порушити її рівновагу. Він усе ще мав над нею владу, а вона не хотіла їй віддаватися. Коли вона відчинила двері свого номера, там уже на всю кімнату дзеленчав телефон. Вона підбігла і вхопила слухавку. Телефонували з Каліфорнії, але це був не Колін. Телефонував директор кіностудії, який повідомив, що сьогодні о 1-й годині пополудні Колін загинув в автомобільній катастрофі. Отже, її чоловік уже півдня як мертвий, а вона нічого про це не знала. Вона сухо подякувала за невиразні слова співчуття і повісила слухавку. Потім довго сиділа сама в номері готелю, не запалюючи світла. Розділ 2. 1960 рік. Пролунав гонг, який сповістив про закінчення останнього раунду спаринг-бою, і Шульц гукнув: «Томмі, побільше притискай його до канатів». Боксер, з яким Коелс повинен був зустрітись через 5 днів, славився тим, що притискав противника до канатів, і Томасу належало імітувати його стиль. Але Коелса не так-то легко було притиснути до канатів. Швидкий і невловний, він танцював навколо партнера і, блискавично працюючи руками, завдавав коротких, точних ударів. Хоча він ще ні разу нікого сильно не побив і не скалічив, але був досить обережний, спритний професіонал. Майбутній матч збирались транслювати по загальнонаціональному телебаченню, і в разі перемоги Коелс одержував $20 000, а Томасу, як його спаринг-партнерові, припадало $600. Йому хотіли заплатити менше, але Шульц, який був менеджером обох боксерів, натиснув на організаторів матчу. Цей бій таємно фінансувала мафія, а ці хлопці аж ніяк не схильні бути добродійниками. Тренувальний ринг встановили у приміщенні театру, і болільники, що приходили сюди подивитися тренування, звичайно займали місця в оркестровій ямі. Одягнені вони були в яскраві сорочки з написом «Лас-Вегас» і штани канаркового кольору. Коли Томас бився на сцені, то почував себе скоріше актором, ніж боксером. З-під шкіряного шолома, зі злої, плоскої фізіономії Коелса на Томаса дивились холодні, безбарвні очі. Коли Коелс тренувався з Томасом, на його губах завжди з'являлася презирлива посмішечка, ніби сама присутність Томаса на одному з ним рингу була абсурдом. Він ніколи не розмовляв з Томасом, лише недбало кидав мимохідь «Привіт» або «Доброго ранку». У всій цій ситуації Томаса втішало тільки те, що він регулярно трахав дружину Коелса і збирався одного чудового дня обов'язково розповісти йому про це. Хай тоді потанцює. Коелс витанцьовував на рингу, атакуючи його і відступаючи, легко уникав потужних хуків Томаса. Працюючи на глядачів, дозволяв Томасу заганяти його в куток, а коли той завдавав йому серії ударів, лише крутив головою, не відчуваючи ніякого болю під шоломом, а публіка від захвату аж верещала. Спаринг-партнери, звичайно, не мали права травмувати головних учасників боїв, але зараз йшов останній раунд тренувального матчу. І Томас, не думаючи про майбутнє покарання, вперто наступав, щоб хоч раз ударити як слід і кинути цього мерзотника на підлогу. Коелс догадався про цей намір, і його звична в'їдлива посмішка стала ще більш зневажливою. Він спритно ухилявся від ударів, танцюючи, наближався до Томаса і, відстрибуючи назад, відбивав його удари в повітрі. Під кінець раунду він навіть не спітнів, а на його тілі не було жодного синця, хоча Томас 2 хвилини добряче колошматив його, намагаючись дістати. «Ти повинен заплатити мені за урок боксу, лоботрясе», – сказав Коелс, коли пролунав гонг. «Сподіваюсь, у п'ятницю тебе спровадять на той світ, нездаро», – огризнувся Томас, переліз через канати і пішов у душову. А Коелс ще пострибав через скакалку, зробив кілька гімнастичних вправ і побоксував з легкою тренувальною грушею. Цей негідник ніколи не втомлювався. Працював як одержимий і, судячи з усього, його врешті-решт чекав титул чемпіона в середній вазі і мільйон на рахунку в банку. У душовій Томас помітив, що в нього почервоніла шкіра на обличчі, особливо на вилицях, від ударів Куельса. А ця скотина продовжувала й далі видрючуватись перед натовпом уболівальників, ведучи бій із власною тінню, а ті у своїх розтяцькованих одяганках раз у раз вигукували від захвату. «Ах, як здорово! Ого, оце так!» Одержавши від Шульца конверт з $50 за 2 раунди, Томас швидко протиснувся крізь захоплений натовп і вийшов на розпечене сонцем вулицю Лас-Вегаса. Після прохолоди, обладнаного кондиціонерами театру, жара здавалася штучною, зловісною, немов якийсь божевільний вчений спеціально підсмажував місто на величезній сковорідці, щоб знищити його найбезжаліснішим чином. Після тренування страшенно хотілося пити, і він, перетнувши задушливу вулицю, увійшов в один з великих готелів. У холі був приємний прохолодний півморок. Дорогі повії походжали в очікуванні клієнтів, літні дами стояли біля гральних автоматів. І він прийшов у бар повз столи, за якими грали в рулетку й кості. Гра йшла на повний хід. Здавалось, усі в цьому смердючому місці просто набиті грішми. Усі, крім нього. За останні 2 тижні, граючи в кості, він просадив понад $500, майже всі зароблені ним тут гроші. Намацавши в кишені конверт з $50, він раптом відчув нестримне бажання зіграти в кості. Замовив пива. Вага в нього зараз у нормі, а Шульца поруч нема, отже, капати на мізки ніхто не буде. А втім, Шульцу стало на нього наплювати, відколи з'явився Куейлс, вірний претендент на чемпіонське звання. Томас випив ще один кухоль пива, розплатився з барменом і подався до виходу. Але мимоволі зупинився, щоб глянути, як грають в кості. Ставки зростали. Перед одним з гравців, що скидався на службовця поховальної контори, височила солідна купка фішок. Томас піддався спокусі, дістав з кишені конверт і купив фішок. Хвилин через 10 від його грошей лишилося всього $10. У нього, щоправда, вистачило здорового глузду на цьому зупинитися. Він повернувся в обшарпаний брудний готель. Ця сволота Куейлс жив у фешенебельному готелі «Сенс», де зупинялись усі кінозірки. Його дружина цілісінький день засмагала біля басейну, смакуючи пунш-плантатора. Але, влучивши момент, тайкома прибігала до Томаса. «У мене велелюбна натура», – пояснювала вона Томасу. «А Куейлс спить сам, в окремій кімнаті, бо він серйозний боксер, і в нього за кілька днів важливий бій. Йому не можна даремно витрачати свою енергію». Томаса вже ніхто не називав серйозним боксером, і попереду його не чекали важливі бої. Отож він міг робити все, що хотів. До того ж вона виявляла бурхливу активність у ліжку, і деякі їхні таємні денні зустрічі цілком виправдовували можливий ризик. На столі лежав лист від Терези, але він навіть не розпечатав його. Він і так знав, що прочитає в ньому. Чергова вимога надіслати грошей. Тереза тепер працювала і заробляла набагато більше, ніж він, але це не зменшувало її жадібності. Вона влаштувалася до якогось нічного клубу, продавала там сигарети, вихляючи задом і демонструючи ноги, оголені настільки, наскільки це дозволялось законом, і одержувала щедрі чайові. Вона заявила, що їй набридло тиняти з кутка в куток і доглядати за дитиною, коли її чоловіка подовго не буває вдома, і вона має намір зробити власну кар'єру. У простоті душі вона вважала, що торгувати сигаретами в нічному клубі – це блискуча кар'єра, щось на зразок шоу. Сина вона сплавила своїй сестрі у Бронкс, і тепер, навіть коли Томас бував у Нью-Йорку, поверталася додому, коли їй заманеться. О 5-6 ранку, а гаманець її завжди був туго набитий $20 папірцями. Одному богу відомо, як вона їх заробляла, але Томаса це вже не хвилювало. Він ліг на ліжко. Сидіти в номері – це теж один із способів зберегти гроші. Треба було помізгувати, як на $10 дотягти до наступної п'ятниці. Шкіра на вилицях саднила від недавніх ударів Куейлса. сучий син. Кондиціонер в кімнаті майже не працював, і від дикої задухи, мов у розпеченій пустелі, він обливався потом. Заплющивши очі, він забувся у тривожному сні. Йому наснилася Франція. Там він провів найкращий у своєму житті час, і йому часто снилася та коротка пора, коли він сходить з пароплава на берег Середземного моря. Хоча все це було 5 років тому, і спогади давно втратили свою яскравість. Він прокинувся, згадуючи свій солодкий сон, і коли чудове море і високі білі будинки зникли, перестали маячити в його уяві, важко зітхнув, побачивши обшарпані стіни дешевого готелю в Лас-Вегасі. На Лазуровий берег він приїхав після перемоги на матчі в Лондоні. Перемога дісталась йому дуже легко, а наступний матч, про який домовився Шульц, мав відбутися в Парижі через місяць, і повертатися до Нью-Йорка на такий короткий час не було ніякого сенсу. Том підчепив одну з темпераментних лондонських дівок, яка сказала, що знає чудовий затишний готель у Каннах. Оскільки Томас вперше купався в грошах і самовпевнено вважав, що може побити будь-якого суперника в Європі однією рукою, і він подався туди з нею на вихідні. 2 дні розтяглися на 10. Стривожений, розсерджений Шульц засипав його грізними телеграмами, а Томас ліниво валявся на пляжі, двічі на день їв, немов гаргантюа, і ні в чому собі не відмовляючи, приохотився до червоного французького вина і в результаті набрав зайвих 15 фунтів. Коли нарешті він дістався до Парижа, французький боксер мало не вбив його на рингу. Уперше в житті Томас був нокаутований, і несподівано з'ясувалося, що більше його ніхто не запрошує виступати в Європі. Майже всі гроші, зароблені за попередній матч, він просадив на англійку, якій, крім усього іншого, дуже подобалися коштовні прикраси. В літаку до самого Нью-Йорка Шульц не обмовився до нього жодним словом. Цей паскудний француз позбавив Томаса чогось такого, що вже не можна було відновити. І тепер жоден спортивний журналіст не називав його у своїх статтях можливим претендентом на звання чемпіона. Паузи між матчами у нього ставали дедалі довшими, а конверти з преміальними – тоншими. Двічі він пробував зрубати легкі гроші, але марно. Тереза його остаточно відштовхнула, і коли б не дитина, він давно зібрав би свої манатки і поїхав од неї геть. Лежачи на зібганому ліжку в задушливій кімнаті, він розмірковував про все це, і на думку прийшли слова, сказані його братом під час їхньої зустрічі в готелі «Ворвік». Якщо Рудольф стежив за його кар'єрою, то, певно, зараз він каже їхній зарозумілій сестричці, я ж попереджав його, що так воно й буде. Ех, плювати йому на брата. Хто зна, може, наступного разу в нього з'явиться колишній запал, і він здобуде нарешті перемогу. І знову довкола нього крутитиметься купа болільників, і він повернеться на великий ринг. Бувало ж таке з багатьма боксерами, навіть набагато старшими за нього. Взяти хоча б Джиммі Бреддока. Він опустився до поденника в спорті, а потім на чемпіонаті світу серед важковаговиків побив самого Макса Баєра. Просто Шульцу слід підбирати для нього суперників обережніше, не допускати до нього отих спритних танцюристів, знаходити таких боксерів, які хочуть по-справжньому битися. Треба поговорити з ним. І не тільки про бокс. Йому потрібен аванс, щоб не здохнути від голоду в цьому паршивому місці до п'ятниці. Йому потрібні 2-3 справжні перемоги. І він про все це забуде, як про кошмарний сон. 2-3 переконливі перемоги, і його знову покличуть у Париж. І він знову поїде на Лазуровий берег. Сидітиме в затишному кафе на свіжому повітрі, питиме рожеве вино і дивитиметься на високі щогли яхт, що кинули якір у бухті. Коли пощастить по-справжньому, то він зможе узяти на прокат якусь із них і поплавати подалі від людських очей у відкритому морі. Так, 2-3 матчів на рік буде цілком досить, щоб не турбуватися про свій банківський рахунок. Від цієї думки Томас одразу повеселішав і вже зібрався був спуститися вниз і на останні $10 пограти в кості, аж раптом задзеленчав телефон. Дзвонила Кора, дружина Коельса. Істерично ридаючи, вона, мов божевільна, верещала в слухавку. Він знає, він усе знає, репетувала вона. Якийсь гад, продажний посильний у твоєму готелі, доніс йому. Він щойно мало не вбив мене. Здається, зламав мені ніс, і тепер я залишусь калікою на все життя. Та заспокойся ти, сказав Томас. Що йому відомо? Хіба ти не здогадуєшся? Він зараз, у цю хвилину, їде... Ну, почекай, що ти йому сказала? А що, чорт забирай, могла я йому сказати? Як ти гадаєш? Не вгамовувалась вона. Я сказала, що все це неправда. Тоді він кулаком зацілив мені у фізіономію. Я вся заюшена кров'ю. Він, ясна річ, мені не повірив. Цей посильний мерзотник, мабуть, підглядав за нами. Тобі краще вшитися з міста, якомога швидше. І він поїхав до тебе. Тільки одному Богу відомо, що він з тобою зробить, а потім і зі мною. Та я не збираюся ждати. Зараз же їду в аеропорт і беру собі квиток. Раджу й тобі зробити те саме. Тримайся тепер подалі від мене, прошу тебе. Ти його не знаєш. Він убивця. Хапай будь-яку машину і тікай з міста геть. Не гай ні хвилини. Томас, не дослухавши її панічного вереску, повісив слухавку. Кинувши погляд на свою валізу в кутку, він підійшов до вікна, виглянув на вулицю через венеціанські жалюзі. Там у цю спекоту о 4-й годині пополудні не було ані душі. Підійшов до дверей, щоб переконатися, чи вони відчинені. Потім відсунув єдиний стілець у самий куток, щоб не заважав. Адже Коельс, увірвавшись у номер, міг з порога кинутись на нього, завдати найсильнішого удару, і він не хотів полетіти з торчака через цей проклятий стілець. Він сидів на ліжку, ледве помітна посмішка скривила його губи. Він ще ніколи не уникав бійок і не збирався ухилятися цього разу. Можливо, це був найбажаніший для нього бій за все його боксерське життя. У цій маленькій кімнатці не потанцюєш і не ухилишся від ударів, як на рингу. Він одягнув шкіряну куртку, застебнув блискавку до кінця і підняв комір, щоб захистити горло. Знову сів на краєчок ліжка, трохи згорбившись, звісивши руки між розставлених ніг. І він спокійно, без найменшого хвилювання чекав, коли прийде Коейлс. Він почув, як перед готелем загальмувало авто, але навіть не ворухнувся. За хвилину в холі почулися квапливі кроки. Потім двері широко розчинились, і в кімнату влетів Коейлс. «Привіт», – сказав Томас, повільно піднімаючи з ліжка. Коейлс зачинив за собою двері і повернув ключ у замку. «Мені все відомо, Джордах», – сказав він. «Про що?» – байдуже спитав Томас, не спускаючи очей з ніг Коельса, щоб не прогавити першого випаду. «Про тебе і мою дружину». «Ах, це?» – сказав Томас. «Так, я іноді сплю з нею. Хіба я тобі не говорив про це?» Він був готовий до нападу і мало не засміявся, коли Коельс, цей денді рингу, цей прихильник стильного боксу, сліпо, майже навмання, вистрілив у нього правою. Типовий удар недосвідченого шмаркача. І саме тому, що Томас чекав цього, він, легко ухилившись від удару, перейшов у ближній бій. Поруч не було рефері, розчепити їх було нікому, і Томас гамселив Коельса з нелюдською жорстокістю. Яка насолода! Старий, загартований вуличний боєць, він, не даючи суперникові прийти до тями, притиснув Коельса до стіни і, відступивши на крок, завдав йому ніщівного аперкоту. Потім знову міцно обхопив його і, тримаючи Коельса у своїх залізних обіймах, бив ліктями, коліньми, головою, бив, прихиливши його до стіни, схопивши лівою рукою за горло, щоб той не впав, а правою, без перепочинку, по-звірячому гатив по обличчю. Коли він нарешті одійшов назад, Коельс повалився на закривавлений килим і лишився лежати до лілиць, втративши притомність. Хтось затарабанив у двері, і почувся голос Шульца. Томас відімкнув двері і впустив його. Шульц з першого погляду оцінив ситуацію. «Бовдор», – сказав він, – «я щойно бачив його безмозку дружину, і вона мені все розповіла. Я сподівався, що встигну. Ти видатний боксер, коли бій іде при зачинених дверях. Чи не так, Томі? За гроші ти не зумів би побити навіть свою бабусю. Але коли заходить мова про бійку задурно, тут тобі немає рівних». Він опустився навколішки біля непорушного тіла Коельса, перевернув його на спину, уважно оглянув розбитий лоб, потім долонею провів його по підборіддю. «Здається, ти зламав йому щелепу. Два ідіоти. Тепер він не зможе вийти на ринг не тільки цієї п'ятниці, а й через 4 п'ятниці. А вже ж, декому це дуже сподобається. Дуже. Ці круті хлопці просто збожеволіють з радості, що ти зробив з нього відбивну котлету. Вони поставили немалі гроші на цю кінську сраку». Шульц люто штурхнув ногою в інертне тіло Коельса. «Моя тобі порада. Негайно забирайся звідси під 3 чорти, поки я не доправив цього лежня до лікарні. На твоєму місці, хлопче, я біг би, не зупиняючись, до самого океану. Потім на будь-якій посудині перетнув би його, і якби мені було дороге життя, я не повертався б сюди мінімум 10 років. І попереджаю, літаком краще не летіти. Хоч би де приземлився твій літак, тебе вже чекатимуть. І, звичайно, не з букетами троянд. Повір мені». «Що ж накажеш мені робити? Йти пішки?» – спитав Томас. «У мене всього $10. Вийдімо в коридор. Шульц тривожно глянув на Коельса, що заворушився, витяг ключі із замка, і, коли вони вийшли, замкнув за собою двері на ключ. «Ти, звичайно, заслужив, щоб тебе зрешетили кулями. Так тобі й треба. Але ми було з тобою стільки років разом і...» Він нервово огледівся, потім дістав гаманець, витяг з нього гроші і простягнув їх Томасу. «Ось, візьми. Це все, що в мене є. Тут $150. Візьми мою машину. Вона внизу. Залишиш її на стоянці в аеропорту в Рено. Відтіля їдь автобусом на схід. Я скажу, що ти вкрав машину. Хоч би де ти був, хоч би що робив, нічого не повідомляй про себе дружині. Ні в якому разі. За нею стежитимуть. Я зв'яжуся з нею, скажу, що ти утік невідомо куди, і нехай не чекає про тебе звісток. І частіше плутай сліди. Май на увазі, я зовсім не жартую, радячи тобі забиратися з цієї країни подалі. Тепер твоє життя тут, у Сполучених Штатах, не варте й цента». Шульц, зосереджено поморщивши лоба з великим шрамом над правою бровою, помовчав, про щось міркуючи. «Гадаю, що найліпше для тебе – це найнятися на яке-небудь судно. Там буде безпечніше. Коли доберешся до Нью-Йорка, зайди в готель «Егейський моряк» на західній 18-й авеню. Там повно матросів-греків. Запитай адміністратора. В нього чудернацьке довге ім'я, але всі його називають Пеппі. Він забезпечує робочою силою вантажні судна, що не ходять під американським прапором. Скажеш, що це я прислав тебе і прошу якомога скоріше вивезти тебе з Америки. Він не буде ні про що розпитувати. Колись під час війни я служив у торговельному флоті і зробив йому велику послугу. І не коч із себе розумника. Не думай, що зможеш заробити трохи боксом десь у Європі чи в Японії, навіть під вигаданим ім'ям. Запам'ятай, відтепер, з цієї хвилини, ти тільки матрос і більше ніхто, ясно?» «Ясно, Шульце», – відповів Томас. «І я не бажаю ніколи більше про тебе чути, зрозумів?» «Зрозумів». Томас ступив крок до дверей свого номера. «Ти куди?» – зупинив його Шульц. «У мене там залишився мій паспорт. Він мені може знадобитися». «Де він?» У верхній шухляді шафи. Зачекай тут, сказав Шульц. Я сам його принесу. Повернувши ключ у замку, він зайшов у номер і за хвилину повернувся з паспортом у руці. Ось, бери й постарайся надалі думати головою, а не тим, що подобалось дружині Куельса. А тепер чеши звідси. Мені ще треба зібрати по частинах цього кретина. Томас спустився східцями в хол, пройшов повз гравців у кості. Клерк здивовано витріщився на нього. Томас згадав, що на його шкіряній куртці залишилась кров. Він вийшов на вулицю, машина Шульца стояла за кадилаком Куельса. Томас сів у салон, завів мотор і повільно поїхав до головного шосе. Не вистачало, щоб його затримали за перевищення швидкості тут, у Лас-Вегасі. Кров з куртки він змиє потім. Розділ 3. Вони домовилися зустрітися об 11-й. Але Джин зателефонувала і попередила, що спізниться на кілька хвилин. «Нічого страшного», – відповів Родольф. «Усе одно він поки що не має часу. Треба зробити ще кілька дзвінків». Був довгоочікуваний суботній ранок. Весь тиждень у нього була купа справ, і він ніяк не міг знайти навіть кількох вільних хвилин, щоб зателефонувати сестрі, і тепер його мучила совість. Після того, як він повернувся з похорону Коліна, він, звичайно, телефонував сестрі, принаймні 2-3 рази на тиждень. Він запропонував Гретхен приїхати до нього на Великдень, зупинитися в нього, а це означало, що помешкання буде цілком у її розпорядженні. Старий Колдервуд категорично відмовився перенести центральний офіс до Нью-Йорка, тому Рудольф не міг проводити вдома більше 10 днів на місяць. Однак Гретхен вирішила, що залишиться в Каліфорнії бодай на деякий час. Берк не подбав про заповіт, або навіть якщо він його склав, то його ніхто не міг знайти. Тож адвокати поки що гризлись один з одним. Колишня дружина Берка через суд намагалась відібрати у Гретхен більшу частину його статків і виселити Гретхен з їхнього будинку. І вдалася до деяких ще неприємних для Гретхен, але прийнятих законом вивертів. Хоча в Каліфорнії зараз була 8 ранку, Рудольф пам'ятав, що Гретхен – рання пташка, і його телефонний дзвінок її не розбудить. Замовивши через комутатор міжміську розмову, він сів за столик у невеличкій вітальні і спробував закінчити розгадувати кросфорд у газеті «Таймс», який ніяк не давався йому за сніданком. Це мебльоване помешкання з недоладно пофарбованими в яскраві тони стінами і незручними металевими стільцями з гострими ніжками він зняв тимчасово. Щоправда, він міг похвалитися зручною, хоча й маленькою, кухнею з чудовим холодильником, де не переводився лід. Рудольфу подобалося куховарити самому і їсти на самоті, читаючи газету. Сьогодні на сніданок у нього були грінки, апельсиновий сік і кава. Іноді до нього приходила Джин і на швидкоруч готувала сніданок для двох. Але сьогодні зранку їй було ніколи. Вона ніколи не залишалась у нього на ніч і ніколи не пояснювала, чому. Задзеленчав телефон. Рудольф підняв слухавку, але це була не Гретхен. І він почув різкий, старечий голос Калдервуда. Йому, Калдервуду, все одно. Субота сьогодні чи неділя. Щоправда, в неділю зранку він ходив до церкви. «Руді», – сказав Калдервуд, як звичайно, без будь-яких вибачень. «Ти приїдеш сьогодні ввечері у Ітбі». «Чесно кажучи, не збирався, містере Колдервуд», – відповів Рудольф. «У мене тут є деякі невідкладні справи на вихідні, а в понеділок має бути нарада і...» «Мені терміново треба тебе бачити, Руді», – сказав Колдервуд роздратованим голосом. З літами він ставав ще більш нетерплячим, просто нестерпним. Здавалося, він ненавидить свій зростаючий добробут і заодно всіх тих, хто цьому сприяв. Йому також не подобалась його залежність у прийнятті важливих рішень від фінансистів і юристів там, у Нью-Йорку, хоча, звичайно, він не міг без них обійтися. «Я буду в офісі у вівторок вранці, містере Калдервуд», – сказав Рудольф. «Ця справа може почекати до вівторка?» «Ні, не може. І я хочу тебе бачити не в офісі, а в себе вдома». Голос у нього був різким і напруженим. «Чекаю тебе завтра після вечері». «Гаразд, містере Калдервуд», – відповів Руді. У слухавці щось тріснуло, і Калдервуд повісив її, навіть не попрощавшись. Рудольф насупився, повільно опускаючи слухавку на важіль. На неділю він купив 2 квитки на зустріч гігантів для себе і для Джин, а несподіваний дзвінок Колдервуда означав, що він її не побачить. Коли вона жила в Мічигані, в неї був хлопець, член місцевої команди, і вона страшенно багато знала про американський футбол. Рудольфу завжди було цікаво ходити з нею на матчі. Час би цьому старому занозі лягти в ліжко і спокійно померти. Він зателефонував Гретхен. Після смерті Берка голос її змінився. Кудись поділися дзвінкість, жвавість і мелодійність, що завжди були їй властиві. Відчувалося, що вона рада чути Рудольфа, але це була в'яла радість. Так хворі розмовляють із знайомими, що прийшли навідати їх у лікарні. Вона сказала, що в неї усе гаразд, що зараз вона переглядає папери Коліна, сортує їх, відповідає на нескінченні листи співчуття і консультується з юристами щодо спадщини. Подякувала за чек, який він надіслав їй поштою минулого тижня, пообіцявши йому, що як тільки закінчиться судова тяганина, пов'язана з цим, повністю поверне йому свій борг. «Ну, про це не турбуйся», – сказав Рудольф. «Не треба нічого мені повертати». «Я рада, що ти зателефонував», – вела далі Гретхен, ніяк не реагуючи на його слова. «Я сама збиралася зателефонувати тобі і попросити ще про одну послугу». «Що таке?» – спитав він. Раптом почувся зумер внутрішнього телефону знизу. «Хвилинку, не кидай слухавку». Він підбіг до апарата, натиснув кнопку. «У холі вас чекає міс Прескотт, містере Джордах». Це був послужливий швейцар, який завжди охороняв його від настирливих відвідувачів. «Попросіть її піднятися», – сказав Рудольф і знов підійшов до телефону. «Вибач, Гретхен, так про що ми говорили?» «Вчора я одержала листа від Біллі, і він мені дуже не сподобався. Начебто нічого особливого в листі немає, ні до чого не причепишся. Але ж Біллі взагалі такий, ніколи не скаже прямо, що його турбує. Моє материнське чуття підказує мені, що він просто в розпачі. Чи не міг би ти вибрати час і з'їздити до нього, з'ясувати, в чим справа?» Рудольф зам'явся. Навряд чи племінник так уже його любить, щоб відверто в чомусь зізнатись. Як би своїм візитом у школу не зробити йому тільки гірше? «Звичайно, з'їжджу, якщо ти цього хочеш. Але чи не здається тобі, що на моєму місці мав би бути батько?» «Ні», – заперечила Гретхен, – «ні в якому разі. Він такий тюхтій. З усіх слів обов'язково вибере найбільш невідповідне. І, звичайно ж, його й бовкне». У цю хвилину у двері подзвонили. «Зачекай, Гретхен, хтось дзвонить у двері». Він підбіг до дверей і відчинив. На порозі стояла Джин. «Я розмовляю по телефону, вибач, Джин», – сказав він і швидко повернувся у вітальню. «Це знову я, Гретхен». Не знав він її на ім'я, щоб Джин, не дай Боже, не подумала, що він розмовляє з якоюсь іншою жінкою. «Гаразд, я, мабуть, зроблю таким чином. Завтра зранку поїду до нього. Поведу кудись пообідати і спробую в усьому розібратися». «Мені так незручно тебе турбувати», – сказала Гретхен, – «але його лист такий похмурий». «Напевно, якісь дрібниці. Може, він просто посів тільки 2ге місце на спортивних змаганнях, чи завалив екзамени з алгебри, чи ще щось у цьому ж дусі. Ти знаєш, як це буває у хлопців». «Але Біллі не такий, як усі», – відповіла Гретхен. «Я кажу тобі, він у розпачі». Відчувалося, що вона от-от розплачеться. «Гаразд, я зателефоную тобі завтра ввечері, після зустрічі з ним», – пообіцяв Рудольф. «Ти будеш удома?» «А вже ж буду». І він повільно поклав слухавку і уявив собі, як сестра чекає його телефонного дзвінка. Одна однісінька в будинку, що стоїть на Белебні, на вершечку пагорба. Звідки відкривається чудова панорама міста і далекого океану, і розбирає папери загиблого чоловіка. Він струснув головою, щоб відігнати ці думки. Про це він подумає завтра. І усміхнувся Джин, яка скромно сиділа на стільці з твердою дерев'яною спинкою. На ногах у неї були червоні вовняні панчохи і мокасини. Блискуче, гладенько зачесане волосся, перехоплене трохи нижче потилиці чорною оксамитовою стрічкою з бантом, вільно спадало на спину. Обличчя її, як завжди, здавалося ретельно вимитим, і вся вона схожа була на школярку. Тендітне тіло сховалося під просторим спортивним пальтом з верблюжої вовни. Джин було 24 роки, але в такі хвилини, як зараз, їй не можна було дати більше 16. Вона прийшла просто з роботи, і на підлозі біля дверей лежали недбало кинуті нею фотоапарати і шкіряна сумка з плівками й об'єктивами. «Ти схожа зараз на дівчину-сироту. Я, мабуть, повинен запропонувати тобі склянку молока й тістечко», – усміхнувся Рудольф. «Можеш запропонувати мені щось міцніше. Я на ногах із 7:00 ранку, і весь час на вулиці. Тільки не дуже розбавляю водою». Він підійшов до неї і поцілував у чоло. Вона нагородила його усмішкою. «Ох, ці жінки», – думав він, прямуючи на кухню по графин з водою. Посьорбуючи з келиха віскі, Джин переглядала в недільному Таймсі список художніх виставок. Коли Рудольф у неділю був вільний, вони, звичайно, обходили всі галереї. Вона працювала незалежним фотографом і часто виконувала завдання від різних мистецьких журналів і видавців художніх каталогів. «Взуйся зручніше», – сказала вона, – «нам сьогодні доведеться багато ходити». Для її зросту в неї був несподівано низький, трохи хрипкуватий голос. «За тобою хоч на край світу», – пожартував він. Вони вже виходили, коли знову задзеленчав телефон. «Хай собі дзеленчить на здоров'я», – сказав він. «Ходімо скоріше звідси». Але Джин зупинилась на порозі. «Отже, коли ти чуєш телефонний дзвінок, то можеш і не підняти слухавку. Ти це хочеш сказати?» «Саме так». «А я от не можу. Раптом тобі хочуть повідомити якусь надзвичайну новину». «Нічого надзвичайного по телефону мені ніхто ніколи не повідомляв», – заперечив він. «Ходімо». «Підійди. Коли не підійдеш, я весь день буду як на голках». «Ні, не підійду. Я думатиму про цей дзвінок весь день. У мене зіпсується настрій. Не хочеш? Тоді підійду я». Вона повернулася в кімнату. «Ну, та гаразд». Обігнавши її, він підняв слухавку. Телефонувала мати Рудольфа з Огідбі. З того, яким тоном вона вимовила його ім'я, він зрозумів, що розмова буде не з приємних. «Рудольфе, я не хочу псувати тобі вихідний». Мері була твердо переконана, що він їздив до Нью-Йорка винятково заради таємних розваг. «Але опалення вийшло з ладу, і я просто замерзаю в цій старій розвалині, де всюди гуляють протяги». 3 роки тому Рудольф купив на окраїні у Їдбі гарненький старовинний фермерський будиночок XVIII століття з низькою брусованою стелею. Але мати чомусь завжди називала його або розваленою, або чорною дірою, або старим темним льохом, де завжди гуляють протяги. «Невже Марта нічого не може зробити?» – спитав Рудольф. Марта, їхня покоївка, тепер постійно жила в них. Вона прибирала, готувала, доглядала за матір'ю, тобто виконувала звичайну роботу, за яку, на його думку, він мав би платити їй більше. «Ах, ця Марта!» – обурено фиркнула мати. «Мені хочеться звільнити її цієї ж хвилини». «Мамо, так, коли я веліла їй спуститися в котельню і глянути, що сталося, вона категорично відмовилася». Голос матері підвищився на півоктави. «Вона, бачите, боїться підвалів. Натомість порекомендувала мені вдягти светр. Коли б ти не був такий поблажливий до неї, то вона притримала б свій язичок і не насмілилась давати мені поради. Запевняю тебе. Сама вона так розтовстіла на наших харчах, що не змерзла і на північному полюсі. Коли повернешся додому, якщо взагалі зволиш коли-небудь повернутися, я прошу тебе, поговори з цією жінкою». «Завтра вдень я буду в Уїдбі і поговорю з нею», – пообіцяв Рудольф. І він помітив, що Джин єхідно посміхається. Щеппак. Її батьки живуть десь на середньому заході, і вона не бачила їх ось уже 2 роки. А тим часом зателефонуй нам у контору. Сьогодні там чергує Бред Найт. Скажи йому, що я прошу відрядити до тебе одного з наших техніків. Він подумає, що стара з'їхала з глузду. Нічого він не подумає. Ти навіть уявити собі не можеш, як тут холодно, не вгавала мати. Вітер дме в усі щілини. Не розумію, чому ми не можемо жити у пристойному новому будинку, як усі нормальні люди. Це була стара пісня, і Рудольф вирішив промовчати. Коли мати нарешті зрозуміла, що він заробляє купу грошей, у неї раптом прорізався нестримний потяг до розкоші. Щомісяця, коли з універмагу приходили рахунки за її покупки, він мимоволі кривився, немов від зубного болю. «Скажи Марті, щоб розпалила камін у вітальні і щільніше зачинила двері», – порадив Рудольф. «І тобі одразу стане тепліше». «Щоб Марта розпалила камін?» – луною повторила мати. «Якщо вона захоче це зробити, ти завтра приїдеш на вечерю?» «Боюся, що ні. Мені треба поїхати до містера Калдервуда, там і повечеряю». Це була напівправда. Він не збирався вечеряти в нього, але зустрітися з ним хотів. У будь-якому разі вечеряти разом з матір'ю йому не хотілося. «Тільки й чую, Калдервуд, Калдервуд, іноді мені здається, я просто закричу, коли ще хоча б раз почую це ім'я». «Мамо, мені треба йти, мене чекають», – сказав Рудольф і, опускаючи слухавку, почув, як мати заплакала. «Час би вже старушенцям лягти в ліжко і померти», – сказав він Джин. Ескімоси вирішили цю проблему. Вони виставляють своїх немічних старих на мороз. Ходімо швидше, поки ще хтось не зателефонував. Вийшовши за двері, Рудольф з радістю заважив, що Джин не взяла з собою свої фотоапарати. Це означало, що вона сьогодні сюди повернеться. Заздалегідь передбачити її поведінку було просто неможливо. Іноді вона після їхніх походів поверталася разом з ним, так наче це само собою зрозуміло. Іншим разом, нічого не пояснюючи, вперто вимагала посадити її в таксі і їхала до себе додому, у своє помешкання, де жила з подругою. А то з'являлася в нього без будь-якого попередження, коли взагалі було мало ймовірності застати його вдома. Джин жила своїм життям і робила тільки те, що їй подобалось. І він жодного разу не був у неї вдома. Вони завжди зустрічалися або в нього, або в якомусь барі у верхньому місці. Чому їй так було зручніше, вона ніколи йому не пояснювала. Незважаючи на молодість, вона справляла враження цілком упевненої в собі і незалежної людини. Працювала вона, як переконався Рудольф, побачивши знімки, зроблені на відкритті торговельного центру в Порт-Філіпі, дуже професійно. І її фотографії вразили його сміливою манерою, дещо несподіваною для сором'язливої молоденької дівчини, якою вона здавалась йому в першу їхню зустріч. Вона нітрохи не бентежилася і в ліжку. Хоч би як екстравагантно вона поводилась, їй ніяк не можна було дорікнути в зайвій сором'язливості. Вона ніколи йому не скаржилася, коли через його роботу в Уїтбі вони подовгу тиждень або й два не зустрічались. Рудольф весь час нарікав на вимушені тривалі розлуки і вигадував усілякі хитромудрі виверти, переконуючи боса у важливості абсолютно непотрібних для нього зустрічей у Нью-Йорку, тільки заради того, щоб провести вечір із Джин. Вона не належала до категорії тих дівчат, які щедро діляться подробицями своєї біографії з коханцем. Він, по суті, знав про неї дуже мало. Вона народилася в якомусь західному штаті. В неї були погані стосунки з батьками. Її старший брат працював у фірмі, що належала сім'ї, і була пов'язана, здається, з виробництвом ліків. У 20 років вона закінчила коледж, спеціалізувалася в соціології. Фотографією захоплювалася з раннього дитинства. Вважала, що пробитися в цій галузі можна тільки в Нью-Йорку, тому й приїхала сюди. Їй подобались роботи таких фотографів-художників, як Карт'є, Брессон, Пен, Капа, Дункан, Клейн. Вона сподівалася, що серед цих чоловічих імен з часом з'явиться місце і для неї. У її житті були й інші чоловіки, але вона ніколи про них не розповідала. Минуле літо присвятила морським круїзам. Щоправда, назви теплоходів вона не повідомляла. Побувала і в Європі. Їй сподобався якийсь югославський острів, і вона була не проти відвідати його ще раз. Страшенно була здивована, коли довідалась, що він нітрохи не перетинав кордонів Сполучених Штатів. Ніколи. Одягалась вона так, як і личить молодій дівчині. Вибирала несподівані кольори, які на перший погляд ніяк не поєднувалися. Але варто було звикнути до них, і вже здавалося, що вони чудово доповнюють один одного. В неї не було дорогих речей, і вже після 3 зустрічей з нею Рудольф був упевнений, що бачив весь її гардероб. Вона розгадувала кросворди в недільному випуску «Нью-Йорк Таймс» швидше за нього. Почерк у неї був чоловічий, рівний, без завитушок. Любила сучасний живопис, який Рудольф не розумів. «А ти все одно дивилася на ці роботи», – радила вона, – «і настане день, коли бар'єр зникне». Вона ніколи не ходила до церкви, ніколи не плакала в кіно, ніколи не знайомила його зі своїми друзями. Джонні Хіт не справив на неї ніякого враження. Вона не зважала на дощ і не боялася зіпсувати зачіску. Ніколи не скаржилась на погану погоду або на пробки на вулицях. І жодного разу не сказала «Я кохаю тебе». «Я кохаю тебе», – сказав він. Вони лежали, притиснувшись одне до одного в ліжку, натягнувши до підборіддя ковдру. Його рука спочивала у неї на грудях. Була 7 година вечора, і в кімнаті стояв напівморок. Сьогодні вони обійшли 20 картинних галерей, але ніякий бар'єр у його сприйнятті сучасного живопису не зник. Потім повечеряли в маленькому італійському ресторанчику, власник якого нічого не мав проти дівчат у червоних панчохах. Там Рудольф повідомив їй, що не зможе завтра піти з нею на футбол, і пояснив чому. Джин сприйняла це спокійно. Вона взяла в нього квитки і сказала, що піде на гігантії з одним своїм знайомим, який колись грав півзахисником за Колумбію. Повернувшись після своїх походеньок по місту, обоє відчули, що добряче змерзли. В грудні холодні морозяні дні настають доволі рано. Рудольф закип'ятив чайник, і вони випили по чашці гарячого чаю з ромом. «Дуже кепсько, що тут нема каміна», – сказала вона, скидаючи мокасини і скручуючись калачиком на канапі. «Наступне моє житло буде з каміном», – запевнив Рудольф. Він поцілував її, відчуваючи на губах запах рому і шкірки лимона. Вони лягли в ліжко і почали кохатися, не поспішаючи, до кінця віддаючись одне одному. Їм було гарно разом. «Таким і повинен бути зимовий суботній день у Нью-Йорку», – сказала вона, коли, втомившись від любощів, вони умиротворено лежали поруч. «Мистецтво, спагеті, ром, кохання». І він засміявся і міцно пригорнув її до себе. Як він шкодував зараз про роки, проведені без жінок. А втім, може, й не варто шкодувати про це. Може, саме тому він і був готовий прийняти її у свої обійми, був вільний тільки для неї. «Я кохаю тебе», – повторив він. «Я хочу, щоб ти вийшла за мене заміж». Кілька секунд вона лежала нерухомо, потім раптом відсунулась від нього, різко скинула ковдру, підвелась і мовчки почала вдягатись. «Ти чого?» «Цієї теми я ніколи не обговорюю голою», – серйозно відповіла вона. Рудольф знову засміявся, але цей сміх уже не був таким безтурботним. Цікаво, скільки ж разів оце гарненьке, самовпевнене дівчисько зі своїми загадковими звичками обговорювало питання шлюбу. І зі скількома чоловіками? Ніколи раніше він не відчував ревнощів, вважаючи це марним заняттям. Він спостерігав, як рухається її струнка постать у темній кімнаті, чув шурхотіння її одягу. Вона прийшла у вітальню. Що це, гарна чи погана ознака? Що краще, лежати й далі в ліжку чи піти до неї? Тепер він уже не скаже їй «Ні, я кохаю тебе, ні, я хочу, щоб ти вийшла за мене заміж». Він устав з ліжка і швидко вдягнувся. Джин сиділа у вітальні і натискала на кнопки радіоприймача. Голоси дикторів звучали надзвичайно доброзичливо, ввічливо й солодко. скаже такий голос: «Я кохаю тебе», і ніхто не повірить. «Налий чого-небудь», – сказала вона, не повертаючись до нього і продовжуючи натискати на кнопки. Він налив їй і собі віскі, розбавив його водою. Вона випила його одним духом, по-чоловічому. Цікаво, який попередній коханець навчив її цьому. «Ну, то що?» Він стояв перед нею, відчуваючи, що становище складається не на його користь, і він схожий на прохача. Він прийшов зі спальні босоніж, без піджака і краватки. Не найкращий вигляд для чоловіка, що хоче зробити пропозицію про одруження. «Ти такий закубістрений», – сказала вона, – «але ти навіть симпатичніший, коли розкуйовджений». «Може, слова мої закубістрені? Чи ти не зрозуміла, що я сказав у спальні?» «Чому ж? Зрозуміла». Виключивши радіоприймач, вона осідлала стілець, тримаючи обома руками келих з віскі. «Ти хочеш зі мною одружитися?» «Цілком правильно». «Ходімо краще в кіно», – запропонувала вона. «Тут, за рогом, у кінотеатрі йде фільм, який мені хотілося б подивитись».